Вітаємо вас. Триває наш інформаційно-аналітичний вечір. Для вас працюють Яся Лепка і Віталій Школьний. Ми дякуємо вам за увагу та довіру. І протягом наступних ефірних годин обговоримо головні події, які відбуваються в Україні та на світовій арені. І поки Україна імплементує формулу миру, поки Україна домовляється зі своїми партнерами про посилення енергетичної безпеки, ворог цинічно завдає удару по об'єктам енергетичної інфраструктури. Як захистити енергетику? Про це ми поговоримо далі. Тож починаємо із теми енергетичної. «Укренерго» оголосило оптимістичну новину. Україна із 25 серпня відновлює експорт, тобто продаж електроенергії до сусідніх країн. Зокрема, в напрямку Румунії, Угорщини та Молдови. Це стало можливим, бо минув пік споживання електрики всередині України, який спостерігався через спеку. Із планового ремонту вийшов енергоблок однієї з атомних електростанцій і стабільно почали працювати сонячні станції. Як заявили в «Укренерго», експорт відбуватиметься лише, якщо у системі спостерігатиметься профіцит, надлишок. Якщо ні, то і продажу не буде. Власне, проблеми з електрикою ще не покинули нашу країну. Після масованого ракетного обстрілу 26 серпня зникало світло в Києві, Львові, Хмельницькому та інших містах. Україна та союзники розпочали імплементацію формули миру і почали її напряму з напрямку енергетична безпека. Понад 40 країн та міжнародних організацій зібралися на конференцію. У ній взяли участь керівник Офісу президента Андрій Єрмак та очільники енергетичного сектору. Говорили про захист об'єктів інфраструктури та їх швидке відновлення, про інтеграцію українського енергосектору у європейський, а також про повне припинення імпорту російського палива Європейським Союзом. Учасники ухвалили спільне комюніке. Детальніше про це поговоримо далі. До нас доєднується Станіслав Ігнатів, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики, а також генеральний директор компанії Solar Generation. Вітаємо вас. Вітаю. Слава Україні. Героям слава. Станіслав, як би ви пояснили, от чому саме пріоритетом обрана енергетика для імплементації формули миру? Почнемо із такого вступного. Чому саме це є пріоритетом? Ну, в першу чергу, енергетична безпека дозволяє розвиватися економіці України. І ми прекрасно розуміємо, що коли ми досягнемо своєї енергодостатності, так, не будемо залежати від імпортних енергоносіїв. Це в першу чергу зараз мова йдеться про електричну енергію, оскільки минулий опальний період ми пройшли без імпортного, а в дужках читаємо, російського газу, так, то для нас це достатньо важливо, щоб самозабезпечити потреби українців, особливо бізнесу, в енергетичних ресурсах. І ситуація, яка розгортається навколо енергосистеми, показує, що ворог постійно, нещадно б'є, як і сьогодні це відбувалося. Я бачив сьогодні дорогою по території України, бачив на власні очі вражені об'єкти генерації, і ми розуміємо, що це надважливо для безпеки країни. Ну і дуже важливо, що це є першим елементом формули миру, але з іншого боку, ми розуміємо, з якою країною ми маємо справи, і тут домовленості, наприклад, жаль, не працюють, оскільки ми розуміємо, що нещодавно Офіс президента якраз і Міністерство закордонних справ за посередництва третьої держави з сусідньою країною досягли домовленості, що не будуть здійснюватись військових обстрілів по об'єктах критичної інфраструктури. В першу чергу це енергетика. Про це писав якраз «Нью-Йорк Таймс». Але ми побачили, що після досягнення цих домовленостей дипломатичних сьогодні ворог ударив по критичним елементам енергосистеми України, і в ряді областей вже є графіки, наприклад, жаль, аварійних відключень, які пов'язані якраз з тим, що ці вражені об'єкти. Тому це є формування нашої безпеки і, в першу чергу, енергетичної безпеки держави Україна. Пане Станіславе, за результатом цієї першої зустрічі, цієї першої робочої групи конкретно енергетичного напрямку, 40 країн ухвалили спільне комюніке, і вони зобов'язалися допомагати нам з протиповітряною обороною. Це питання після масованого обстрілу, воно постає надзвичайно гостро, а також допомогти захистити енергетичні об'єкти, відбудовуватись, передавати обладнання. Як ви вважаєте, 40 країн, міжнародних організацій так само, які зобов'язалися підтримувати українську енергетику, це багато чи мало у тому стані, у якому зараз ми перебуваємо?
Так, це дійсно дуже добрий крок, і це багато, оскільки раніше менше країн нам в цьому допомагало, і це є певним дипломатичним успіхом. Ми бачимо, що українська дипломатія розвивається, і якраз ці домовленості в комюніке є прикладом того, і що є досягнуте успіху, оскільки ми розуміємо, що досі після перших обстрілів ще в 22-му році, в зими 22-23 року, ми маємо роботу нашої енергосистеми в аварійних схемах, і кампанія, яка розпочалася в 23-му році по відбудові і прибудові нашої енергосистеми, досі ще не завершена, і маємо нові, на жаль, обстріли і нові руйнування в нашій енергосистемі. Сама Україна не справиться з тим об'ємом ані фінансових коштів, ані в обладнанні для того, щоб відновити і перебудувати власну енергосистему. Якраз наших партнерів, це не лише європейські, це американські країни і Японії, допомагають нам у новому обладнанні для відновлення, в першу чергу, підстанцій високовольтних державної компанії «Укренерго» та частини операторів систем розподілу електроенергії. Це на рівні обленерго, особливо на прифронтових зонах. І тут важливо, що більшість обладнання є унікальним, воно заново проєктується, виробництво займає до півроку, плюс 3-4 місяці – це ще логістична задача. Тобто ми маємо понад півроку період від отримання погодження від наших партнерів до того, що обладнання прийде в Україну. І це достатньо довгий шлях. Одним з дієвих інструментів тут є якраз робота фонду міждержавного відбудови енергетики України. В рамках цього надається як у вигляді коштів, так і у вигляді готового обладнання через Європейське енергетичне співтовариство, як для державних компаній, це, зокрема, «Укренерго» і ряд обленерго, так і, зокрема, і приватним обленерго. І, зокрема, надається і автомобільні вишки для ремонтних обладнань, і спеціальне обладнання для виконання ремонтних і відновлених робіт. Ну і плюс до того, це і обладнання з передачі і генерації електричної енергії. Якраз на сьогодні міста, особливо ті міста, де енергосистеми є враженими дуже сильно після обстрілів, зокрема, це мій рідний Харків, через один з проєктів агенції США з міжнародного розвитку USAID отримують допомогу у вигляді газопроводних установок, які будуть забезпечити об'єкти критичної інфраструктури, це і водоканали, це і тепломережі, теплокомуненерго, забезпечувати безперебійним електроживленням або в години обстрілів, або в години аварійного відключення, тим самим забезпечивши містян, в першу чергу, теплопостачанням в опальний період, а по-друге, це водопостачанням. І таких прикладів в Україні є багато. Це і місто Житомир, це і місто Хмельницький, місто Староконстантинів, у яке постійно на слуху. Це деокуповані міста Київської області, Чернігівської і Сумської області. Тобто ми бачимо тут позитивну тенденцію якраз в допомозі обладнанням і технічними рішеннями з боку наших партнерів, і тут як європейських, так і інших країн, їх вже понад 40, які працюють по проектам відновлення нашої енергосистеми. А ось 40 партнерів, про котрих йдеться, котрі підписали комюніке, про котрі Яся згадувала і ви згадуєте. Яка із ними робота ведеться, щоб вказувати, що Україні потрібно, чи їх потрібно переконувати у тому, що Україні потрібно більше систем ППО, потрібно Україні більше того чи іншого обладнання? Який вектор цієї роботи? Ну, щодо систем ППО, і тут я думаю, що більше військові експерти будуть розповідати, як формуються заявки, як на дипломатичному це фронті відбувається, тобто переконання. З точки зору енергетики, основним є інструментом – це європейське енергетичне співтовариство, яке через Міністерство енергетики збирає від і державних, і приватних компаній заявки на необхідне обладнання, збирає інформацію про ступінь руйнування того чи іншого, хто
генерують та передачі розподілу електричної енергії. І завдяки цьому вже формується конкретна або фінансова допомога, і Європейське співтовариство, як незалежний управитель цих коштів, закуповує це обладнання і передає безпосередньо замовнику через Міністерство енергетики, або ж окремі фонди, окремі проекти, зокрема, як японська державна установа, яка називається «Джіка», передає нам трансформаторне обладнання або самостійно його закуповує трансформаторне обладнання за готовими заявками. Тобто тут ще є активність в першу чергу державних і приватних компаній, які мають такий інструмент, але, наприклад, жаль, наприклад, в тому самому Європейському співтоваристві не всі кошти використовуються вчасно, часто надходять, але не вчасно використовуються, якраз через те, що наші компанії дуже повільно і іноді неякісно формують такі заявки. Ну, наприклад, Укренерго, вони активно працюють і вчасно отримують допомогу. А от щодо приватних компаній, які обладнання, яких зазнає обстріли, то тут дуже повільно відбувається формування таких заявок, і тому є проблема з невикористаними, наприклад, жаль, коштів. Але міністерство, я думаю, що спільно з співтовариством європейським, вони переформатуються, і через незалежні інструменти ця допомога буде надходити якраз для відновлення нашої енергосистеми. Пане Станіславе, повертаючись до останнього масованого удару по енергоінфраструктурі, під прицілом ворога була буквально вся карта України, як ви сказали, від вашого рідного Харкова і до Луцька. Чому Росія все ж таки його завдала? Це просто черговий етап в цій системі? Чи мається на увазі, щоб просто залишити українців без світла, над чим вони системно працювали, і як тільки ситуація трохи покращила, вони вирішили завдати цього удару? Чи це схоже все ж таки на помсту за те, що відбувається у Курській області зараз, і ось таким чином пов'язати ці щодо події? Помста військової стратегії або тактичних військових задач кращі військові експерти будуть розповідати, і кадри, і професійні військові. З точки зору енергетики, дійсно, сьогоднішні удари, вони призвели до знеструмлення цілих областей, зокрема, є часткове знеструмлення міста Києва. І тут ворог б'є по енергосистемі, оскільки ми публічно заявляємо, що у нас все добре, у нас з'являється профіцит електричної енергії, про те, що ви говорили на початку цього етеру. Він дійсно з'являється в денні години, оскільки у нас вийшов один з енергоблоків з планового ремонту достроково атомної електростанції. По-друге, є велика кількість так званої сонячної радіації, тобто прямого російського сонячного випромірювання, яке дозволяє працювати ефективно нашій сонячній енергетиці. Ну і по-третє, зменшився попит в електроенергії на охолодження. Він зараз знов-таки збільшиться, оскільки важка африканська суха повітряна маса зайшла на територію України, і найближчими тижнями ми будемо мати знов-таки посушливу суху погоду. Тобто тут питання профіциту є дуже важко прогнозованими. Тому ворог б'є, звичайно, по ключовим елементам енергосистеми, які раніше не вражав, для того, щоб ми мали проблеми як з передачою електричної енергії на території нашої країни, так і з експортно-імпортними операціями. Але я думаю, що дочекаємося вже офіційної інформації, і з цих офіційних повідомлень побачимо, по яким елементам енергосистеми вдарив ворог. Наприклад, жаль, ми зараз можемо тільки це експертно прогнозувати. Так, дійсно, ми зараз докладно ще не знаємо про всі наслідки, які були після для енергоінфраструктури, були після цього, після цієї атаки. Але ми розуміємо і бачимо зараз відео в мережі про те, що можливо навіть могла здійснюватися атака на Київську ГЕС, адже ми бачили, що ракети збивали сьогодні над територією Київського моря. Тому це могли бути як великі об'єкти ГЕС, ТЕС, так і підстанції, як я розумію, тому що у них є особливий інтерес щодо підстанцій. Поясніть, будь ласка, чому? В енергетиці є два основних принципи. Перший принцип – це генерація електричної енергії. І якраз з цим пов'язані і весняні обстріли об'єктів генеруючих. Це переважно теплоенергетика, яка є майже зруйнованою після цих обстрілів по вугільним теплоелектростанціям, які розширені територією України від моєї рідної Харківщини, закінчуючи Львівщиною і Івано-Франківщиною.
По-друге, це удари по ГЕС, особливо Дніпровського каскаду, де ряд ГЕС виведений з планової роботи. Є пошкодження як елементів самих гребель, так і генеруючого обладнання. Ну і дійсно по Київському морю, можливо, це якраз була спроба ударити по гідровузлу Київської гідроелектростанції. Це генерація електричної енергії. Другий принцип – це передача і розподіл електричної енергії. За передачу електричної енергії у нас відповідає оператор систем передачі. Це державна компанія приватного акціонерного товариства НЕК «Укренерго». І розподіл, який здійснює безпосередньо кожна обленерго, ну, наприклад, там Київенерго на рівні міста Києва, частково Укрзалізниця, але це як більш часні випадки. Тобто одна задача – це згенерувати електричну енергію, а друга – передати її від області до області і потім в межах області розподілити. Тому ворог якраз б'є не лише по генерації, а, як ми сьогодні бачили, він бив і якраз, і це він системно робить, по елементам, в першу чергу, передачі електричної енергії, щоб, на мою думку, відірвати ті регіони, які мають всередині області профіцит електричної енергії, в першу чергу за рахунок атомної генерації, і передачу в вже штучно створені дефіцитні регіони. Це Східна, Центральна Україна, де ворог завдав по великих об'єктах генерації електричної енергії під час весняних ударів і зробив штучно дефіцитами ці регіони. Ось кадри цих терористичних ударів росіян по українським електростанціям, котрі поширює ДСНС України, вони здебільшого стосуються теплових станцій, гідроелектростанцій. А ви ось як керівник Ради Української асоціації відновлювальної енергетики, чи фіксуєте такі удари по, зокрема, про сонячні генерації, чи по вітровій генерації, чи по чомусь іншому з відновлення? Чи росіяни намагаються поцілити і поруйнувати і ось цю складову українську енергосистеми? Безумовно, безумовно. Наприклад, жаль, одна третина сонячних електростанцій знаходиться на тимчасово окупованих територіях, і тут не всіх об'єктів є достомірна відома доля. Точно відомо, що частина електростанцій працює. Наприклад, в Харківській області всі 100% сонячної енергетики були зруйнованими якраз через ракетні удари. Одна станція, яка була на окупованій території, була повністю ворогом розібрана. Щодо стосується, наприклад, більших сонячних станцій, то на півдні України, зокрема в Херсонській, Запорізькій і Миколаївській області, є точкові руйнування, які пов'язані як з використанням ствольної артилерії і мінометів, це, наприклад, і в Миколаївській, і в Херсонській області це відбувалося, так і використання дронів, робота проти дронних військ, це також призводить до непрогнозованого там падіння уламків і куль від стрілецької зброї. Є випадки, три випадки руйнування вітрогенераторів на тимчасово окупованих територіях. І нещодавно був місяць тому випадок, коли бойова частина від дрону «Шахедо» потрапила у лопать вітрогенератора на території Очаківської територіальної громади Миколаївської області. Цей вітрогенератор був зупинений. Бійці ДСНС демінували лопать генератори. Але я скажу, що це так з теорії ймовірності. В вітрогенератор, який постійно обертається, в одну з лопатей попала бойова частина. Тобто це там один на мільйон таких варіантів. Тобто по вітроенергетиці ситуація більш краща. По сонячній генерації, наприклад, також в місті Павлоград була Дніпропетровської області, було влучання в сонячну електростанцію. Тобто всі ці випадки фіксуються. І, наприклад, жаль, сонячне обладнання є вразливим, і сонячні електростанції не швидко відновлюються після обстрілів ворожих, в першу чергу, це і ракети, і дрони.
Ось навздогін до вашої відповіді, а яким чином захищати, от, зокрема, сонячні станції і вітрові станції? Чи є різниця у захисті тих же ТЕЦ або ГЕС? Ось я, наприклад, днями бачив, Херсонська військова обласна адміністрація публікувала кадри, ну, звичайно, там мало що зрозуміло, але обносять певні от ключові об'єкти бетонними блоками. Ну, це стосується, в першу чергу, трансформаторного обладнання. Тут сонячна електростанція також складається, і вітроелектростанція, з безпосередньо генеруючого обладнання, перше. А друге – це трансформаторне обладнання, яке там змінює напругу від генерації до постачання. І тут є певні варіанти захисту, це і сітки, це і бетонні блоки. Ну, в першу чергу, це протидронна, дрони захист або протиуламків. А що стосується генеруючого обладнання, тобто сонячні станції, тут дуже важко захистити, як і вітрогенератори з теплогенерації, які використовує відходи, тобто біомасу. Тут є простіша ситуація, можна також їх сіткою і бетонними блоками захищати. Таке обладнання лише з системами захисту ПВО. Ну і в першу чергу, зі статистики, це більше показується, що це обстріли за допомогою дронів. Тому якраз мобільні групи по антидроновій роботі тут є достатньо важливими, особливо біля великих об'єктів сонячної і вітрогенерації. Пане Станіславе, тоді чи правильно я розумію, що нові об'єкти, наприклад, сонячної генерації, великі? Я не кажу зараз про там сонячні панелі, які люди собі установлюють самостійно на будинки, навіть на багатоквартирні, а крупні об'єкти, їх зараз не добудовують, я так розумію, а тільки відновлюють, тому що це, ну, занадто дорого і довго, і все ж таки намагаються більше зосередитись на маневреній генерації, на газопоршневих станціях. Поправте мене, якщо я не права. Так, дійсно, темпи впали. Це тут декілька є причин, порівняно з довоєнними роками, тобто повномасштабного вторгнення. Але з іншого боку, я зараз на цих факторах зупинюсь, з іншого боку, аж 200 мегаватт за перше півріччя 2024 року побудував бізнес генеруючих потужностей. А в минулому році були введені в роботу два вітропарки. Це Миколаївська і Одеська області. Один з них – це на Телегульському лівані. Компанія ДТЕК – це перший в світі вітропарк, який побудований під час активних бойових дій. І там вони будувалися і під ракетними обстрілами, під обстрілами дронів, під час повітряних тривог. Вони отримали таку міжнародну нагороду визнання. А на сьогодні темпи впали за деякими причинами. Перша причина – це дійсно є військовий фактор. Друге – це недовіра бізнесу, оскільки формується криза неплатежів. Це, я думаю, що тема окремого ЕТРу. Бо цієї кризи, вона ще почалась до повномасштабного вторгнення, і там дуже багато причин, і вона багатофакторна, і вона продовжується і в цей час. І по-третє, це звичайно, що є військові ризики, і бізнес переорієнтувався в будівництво сонячних електростанцій для власних потреб. Це в першу чергу ритейл, великі, тобто, ну, торгівельні центри великі, це супермаркети, це логістичні центри, виробництва, які не високо потребують високих об'ємів електричної енергії. Тому тут бізнес активізується. І, наприклад, в місті Київ більшість великих торгівельних центрів вже мають свої власні сонячні електростанції, в першу чергу не для продажу електричної енергії, а для самозабезпечення електричної енергії. Є цікаві фактори, це і місто Біла Церква Київської області, місто Хмельницький, місто Житомир, місто Чортків Тернопільської області, де органи місцевого самоврядування будують сонячні електростанції для забезпечення комунальних підприємств, в першу чергу це водопостачання підприємства, для того, щоб забезпечити стабільну подачу води в періоди аварійних або планових відключень. І, по-друге, на об'єкти в комунальній інфраструктурі, тобто це лікарні, школи, для того, щоб вони мали самозабезпечення в періоди обмеження генерації і подачі електричної енергії споживачам. Тобто варіантів дуже багато, звісно, темпи упали, але вони не лише упали через військові дії.
Станіславо, я повернуся до імплементації ось напрямку енергетична безпека і формули миру. Коли йдеться діалог із нашими партнерами, чи пропонують вони щось, чи висувають вони якісь ідеї, чи Україна тут є флагманом, як в таких умовах, зокрема, як ви зазначали, і вітростанції будувати, і розгортати сонячні панелі, чи є якісь ідеї наших закордонних партнерів? Так, ну одна з головних і задач, скоріше, ідеї – це, звичайно, докупація Запорізької атомної електростанції, оскільки це 6 гігаватт сонової потужності. Порівняно від вся зелена генерація у нас була 9,2 гігаватта до початку повномасштабного вторгнення. Нагадаю, що 1/3 є на тимчасово окупованих територіях. Крім того, стосовно ідей, то європейські партнери нам пропонують не відбудовувати існуючу модель енергосистеми, а перебудовувати. І, наприклад, за допомогою прибалтійських колег в Миколаївській області реалізується пілотний проект за зміною класу напруги з 35 кВт на 20 кВт, що підвищує надійність цієї енергосистеми і дозволить якраз використовувати європейське обладнання для підстанцій, для електромереж, для того, щоб більш ефективно використовувати електричну енергію. Це такий пілотний проект, я думаю, що він буде ширитися територією України. По-друге, це, звичайно, розподілена генерація з упором на газопрошневі установки, які прийдуть заміну для зруйнованих теплових електростанцій. Ну і з періоду такого вже стратегічного напрямку – це модульні атомні реактори. Але тут горизонт планування від 10 років. Це американська компанія Westinghouse, який є постачальником нам ядерного палива і є розробником таких модульних реакторів. В них лінійка є і модульних реакторів, і реакторів гігаватних. Там, зокрема, планується на 4-5 енергоблок в перспективі Хмельницької атомної електростанції встановити такі сучасні реактори. Але це довгий період і проєктування, і постачання, і в першу чергу для таких проєктів в атомній генерації, що пропонуються необхідні дотримання безпекових умов, безпекових гарантій на території України. А чим відрізняється, до речі, розгортання електростанції, ну, малої генерації зараз від до повномасштабного вторгнення? Зараз запроваджені якісь інакші стандарти поселені? І чи на першому місці стоїть безпека, чи не на першому? Тут є достатньо важлива безпекова складова. І друге, це якраз швидкість монтажу, дуже швидка, і дуже короткі терміни, ну, відносно короткі, тобто до року постачання такого обладнання і короткі терміни в пару місяців щодо його монтажу і підключення до мереж. І тут головне в проєктуванні цієї розподіленої генерації скласти правильно графіки, їх синхронізувати з графіками будівельних робіт, графіками постачання, запаралелити декілька процесів для того, щоб було можливо в короткий термін до року поставити на територію України це обладнання, ввести його в експлуатацію і приєднати до мереж як теплових, так і електричних. Дякуємо вам, пане Станіславе, що обговорили сьогодні з нами таку безперечно важливу тему, яка знову актуалізувалася і ніколи не зникне зараз з порядку денного в найближчий час. Це був Станіслав Ігнатів, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики та генеральний директор Solar Generation. Ну так, як ми побачили за подіями 26 серпня, що росіяни знову і знову завдають ударів по об'єктах української енергетики, а 8 травня Кабінет міністрів України створив штаб із підготовки до об'єктів житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу до осінньо-зимового періоду 2024-2025 років. Зима, що наближається, може стати найскладнішою під час воєнного стану. Російські ракети зруйнували 9 гігаватт електрогенерації в Україні. Це майже половина. У березні були удари по газосховищах та транспортних вузлах. Під час масованої атаки 26 серпня пошкоджені об'єкти енергетики на Запоріжжі, Одещині, Вінниччині, Львівщині, в інших областях. Знову були запроваджені екстрені відключення світла. Окрім того, в Україні зруйновані практично всі нафтопереробні заводи. Як з цим негативним багажем пройти зиму? Негайний ремонт об'єктів за
підтримки наших закордонних партнерів відбувається. Розроблюються плани захисту інфраструктури від обстрілів, а також децентралізації енергетики, коли кожна область сама дбає про сонячні, вітрові електростанції і так далі. Скажімо, на початок липня в Україні було майже 150 газопоршневих та газотурбінних установок. Чи допоможе це? Приєднуємо зараз до нашого ефіру Володимира Омельченка, директора енергетичних програм Центру Разумкова. Вітаємо вас, пане Володимире, в нашому ефірі. Чи чутно нас? Не чуєте? Так, нарешті зв'язок з'явився, нарешті чудово. Почали вважати. Пане Володимире, отже, ворожі обстріли, вони відібрали у нас, як сказав Віталій, 9 гігават потужностей. До речі, в експертному середовищі є думка, що, можливо, навіть і більше. Станом на зараз говорять про 9 гігават. Україна намагається в посиленому темпі відновити хоча б один зараз до кінця року. Яку частину наших потреб зараз покриє нова маневрена генерація, на яку ми робимо ставку, на яку уряд робить ставку? І чи встигнемо ми суттєво наростити генерацію до того, як прийдуть холоди? Ну, насамперед, да, дійсно, близько 9 гігават було у нас пошкоджено весною цього року, але відновлення не 1 гігават планується, а близько 3 гігават, і це підтвердив міністр енергетики до осінньо-зимового періоду. Тому про 1 гігават – це дещо про інше. Це створення нових потужностей, про які заявив президент України, малої генерації. В першу чергу газопоршневих і газокомпресорних малих електростанцій. Дійсно, ситуація складна, і до зими очікується, що відновляться все ж таки 3 гігавата. Ми зможемо то, що зруйновано було, ну, не враховуючи сьогодні обстріл, тому що те, що відбулося сьогодні, ще треба аналізувати насамперед. Ну і крім того, ще, мабуть, додається декілька сотень мегаватт децентралізованої генерації до цього, і надію, що будуть в осінньо-зимовий період з самого початку працювати всі атомні блоки повним складом. Але це не означає, що в нас не буде планових відключень. Вони будуть, оскільки дефіцит потужності все рівно збережеться, навіть на часткове відновлення енергетики, через те, що було дуже багато зруйновано, і відновити зможемо лише близько 30% від цього, що було зруйновано, це по-перше. Ну і по-друге ж, враховувати, що взимку у нас споживання на 30% більше, ніж влітку. Ну, пане Володимире, здається, що українці, вони оцінюють ситуацію доволі тверезо, і ніхто, в принципі, вже не розраховує на 100% на зиму без відключень. Навпаки, ми пристосовуємося, ми вчимося жити з цими відключеннями, і ми вчимося продовжувати бути ефективними із цими відключеннями, продовжувати працювати, займаємось тайм-менеджментом і розуміємо, яким чином нам діяти, коли відключення раптово повертаються, як сьогодні. Давайте поговоримо також і про те, що прогнози щодо зими, вони дуже різняться, говорять і про те, що відключення можуть тривати там по кілька годин на день, але при найгіршій ситуації можуть бути там ледь не до 12 годин на день. Взагалі складно зараз зрозуміти, якою буде ситуація, тому що, ну, все залежить від того, наскільки цинічним буде наш ворог, ми розуміємо, тому що принаймні темпи відновлення нашої енергетики, вони максимальні, ми стараємось, і енергетики працюють 24/7, як нам говорять про це постійно. Пане Володимире, який ваш прогноз і до чого ви готуєтеся взимку? Ну, прогноз в мене такий, що, в принципі, Україна має зберегти цілісність своєї енергетичної системи в будь-якому разі. Можуть бути різні сценарії, тому що ми не можемо зараз передбачити масштаб атак ракетних з боку рашистів по нашій енергетичній інфраструктурі. Не можемо передбачувати рівень захищеності нашої інфраструктури протиповітряною обороною, інженерним захистом першого і другого рівня. Тому всі ці прогнози, вони є достатньо спекулятивні. Але, в принципі, думаю, що за базового сценарію
якщо буде зима не дуже холодна, там середня зима, то у нас будуть відключення приблизно такі, як вони були в 22-23 роках взимку. Ну, можливо, в деякі дні будуть вони і більшими. Але в цілому, думаю, що ми зможемо зберегти енергосистему. Як я готуюся? Ну, Я готуюся так, як і всі. Тобто, насамперед купив оце Екофло, тобто система накопичення електричної енергії. І, крім того, значить, перевіряю там систему опалення. Ну, тобто, нічого такого особливого я не роблю. Тобто, тому що я живу в багатоповерховому домі, тут мало що можна зробити. Якщо людина живе в приватних будинках, то в приватному будинку, то це набагато легше зробити, оскільки там можна і поставити і сонячні панелі, хоча взимку вони не дуже допомагають, можна там і котли поставити різні, твердопаливні, там котли газові додаткові, там використовувати звичайну так систему печне опалення, так зване, тобто є певні опції. А в багатоповерхових будинках тут ситуація набагато складніша. От про багатоповерхові будинки, до речі, пане Володимиру, багато експертів говорять, що найважливіше спочатку провести енергоаудит, з'ясувати, куди найбільше витрачається енергія. Яким чином у багатоповерховому будинку, от жителям багатоквартирних будинків, провести цей енергоаудит і яким чином утеплити? Оскільки на зиму, на холодний період, от найважливіша річ буде – це як вберегти тепло у власній оселі. Насамперед, більше всього уходить теплової енергії через вікна, тому це насамперед потрібно там утеплити вікна чи поміняти вікна на більш сучасні теплопакети і там балкони утеплити, там, значить, стіни там, які виходять в коридор, там зовнішній коридор, це теж потрібно зробити. Ну, потім, що можна, всі вже знають там про LED-лампи, всі знають там про розумні розетки, тому я думаю, що вже люди досвідчені, знають, як з цим боротися. Але ж неможливо енергоаудит, мені здається, по всій країні провести за такий стислий проміжок часу. Потрібно також перевірити обладнання, яке відповідає за теплозабезпечення, за подачу теплоносія в осінньо-зимовий період, для того, щоб працювали насоси, щоб система теплозабезпечення вона була надійною. Тобто кожен українець має потурбуватися самостійно, поцікавитися у своєму ОСББ, чи подумати про те, що твій приватний будинок може забезпечити тобі, і як зберегти це тепло всередині свого будинку. Дуже дякуємо вам, пане Володимире, за ваші коментарі. Це був Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Віталію, ти чим запасся? Я, до речі, теж живу в багатоквартирному будинку і почав енергоаудит власного житла із води. Оскільки, як показали блекаути 2022 року осені, як показали останні, найгірше, от до цього, як до повномасштабного вторгнення, я думаю, найгірша ситуація, коли немає дома електрики. Це біда. Я зрозумів, що найгірша ситуація – це коли немає води. Будь-якої води. І от зараз я почав формувати стратегічний запас води. Він у мене є збережений із осені 2022 року в таких пляшках. Але оскільки минуло, от уже 2 роки мене, вона вже стала зелена, що нею цією водою тільки рослини вирощувати. Тому я починаю із накопичення чистої води і технічної, і питної, на всяк випадок до осені. Ну, як показали події, до речі, 26 серпня, безпринципні удари росіян, і схоже із цієї географії,
куди вони били і в Західній області українській, і в Центральній, і по півночі нашої країни, що вони справді, так як казав Володимир Омельченко, намагаються порушити цілісність української енергосистеми, аби від Заходу до Сходу не переходило, від Сходу до Заходу, а зупинялася, була закільцована у певних регіонах і областях. Ну, чи ти вже дбаєш про свою енергобезпеку? Ну, насправді, особливо про воду, дійсно, варто подумати тим, хто проживає у багатоквартирних будинках на високих поверхах, тому що будуть проблеми із насосами, і, ймовірно, можливо, варто поговорити також зі своїми сусідами щодо того, щоб придбати в складчину генератор, і він би допоміг, наприклад, запустити ліфти або ось ці насоси, якщо буде така можливість, але, знову ж таки, аудит у кожного свої можливості, як і фінансові, так і енергетичні для цього будинку. До нашого ефіру одразу зараз приєднується Геннадій Рябцев, експерт із енергетичних питань. Пане Геннадію, вітаємо вас. Вітаю вас. Ми з вами певний час тому уже в цій студії спілкувалися, і саме у нас збіг час на приготування багатоквартирних будинків до зими. І саме зараз ми про це говорили, яким чином і Яся готується до ймовірних блекаутів, і до важкої зими, оскільки, як показали росіяни, для них немає ніяких майже... Як Віталій робить запаси води, які вже треба оновити. Я почав із запасів води. Які ваші найголовніші рекомендації для жителів багатоквартирних будинків, висоток, ну, таких міст, як Київ, зокрема, інших, і для одноповерхових будинків, як ми зрозуміли, їм легше зиму, можливо, буде пережити. Якщо казати про багатоквартирні будинки в містах-мільйонниках, особливо ті, які здані в експлуатацію впродовж там останніх 10-15 років, то до них зазвичай підводять лише електричну енергію, холодну воду. От для цих будинків потрібно звернути увагу на те, чи була вода, холодне водопостачання впродовж тих вимкнень, які відбувалися влітку цього року. Якщо води не було, то потрібно подбати про можливість встановлення дійсно генераторів, додаткових автономних генераторів в підвалі або на горищі, там, де розташовані насоси водяні, для того, щоб забезпечити їхню циркуляцію, тобто їхню роботу впродовж вимкнення електричної енергії. Тому що якщо води не було на відповідному поверсі, то це означає, що насоси Київводоканалу не справляються з завданням циркуляції, забезпечення напору води в мережі. Це не їхня провина, це провина забудовника, який мав передбачити відповідне обладнання для того, щоб забезпечувати, в тому числі і в разі перерв в енергопостачанні, мешканців всіма необхідними послугами. Крім цього, ось наявність таких насосів і відповідна робота цих насосів за рахунок автономних джерел живлення дозволить працювати каналізації. І це найбільша, як на мене, проблема для ось таких багатоповерхівок, в яких забудовник не подбав про можливість їхнього функціонування за будь-яких умов. Зрозуміло, що там років 10 тому ніхто не думав, що таке може статися, але все одно ось така ситуація, вона є. І тому якнайшвидше потрібно ось таке генераторне обладнання, чи будь-який генератор, когенераційну установку, паливний котел, будь-що для того, щоб можна було заживити відповідні насоси, придбавати, встановлювати з дотриманням, тут я хочу підкреслити, з дотриманням усіх норм безпеки. Тому що всі генератори мають встановлюватися у провітрюваних приміщеннях, у добре провітрюваних приміщеннях, а найкраще взагалі назовні. Якщо казати про ті ж самі будівлі багатоповерхівки, то також має сенс подумати про співпрацю з мобільними операторами, щоб забезпечити себе мобільним зв'язком у випадку, якщо буде тривалий час вимкнення електричної енергії. У нас, на жаль, знову ж таки, в великих містах мобільний зв'язок зникає через годину-дві після вимкнення електричної енергії. Ми,
моє щастя, що я все ж таки не в такому будинку живу, але все ж таки велика кількість споживачів, вона позбавлена можливості дізнатися про ту ж саму повітряну тривогу чи набрати відповідні номери безпекових служб в разі, якщо щось станеться. Тому цей мобільний зв'язок, його неперервність можна забезпечити, встановлюючи автономне живлення для вишок операторів мобільного зв'язку, які мають до кінця цього року забезпечити нормальну роботу своїх мереж впродовж 10 годин, до 10 годин, коли не буде вимкнення електричної енергії. Але я точно можу зараз вам сказати, що мобільні оператори не справляться з цим завданням. Тому дізнавайтеся про те, який мобільний оператор вас обслуговує, чия вишка стоїть або поруч з вами, або на даху вашого будинку, і домовляйтеся про спільну закупівлю там, чи про спільну експлуатацію малої енергетичної установки, яка може бути встановлена як на даху будівлі, так і в підвалі, якщо йдеться про якесь там додаткове генераторне обладнання. Так, і будемо сподіватися, що наші оператори мобільного зв'язку із цим впораються, оскільки ми пам'ятаємо, і Кабінет міністрів видавав відповідне розпорядження. Принаймні, вони отримали таке завдання. Ну так, і навіть президент у своїх зверненнях до українців одного із вечорів наголошував на тому, що мобільний зв'язок мусить бути, що ви абсолютно праві. Дізнатися про повітряну тривогу, про небезпеки, ну і, звичайно, тримати зв'язок із рідними у такий непростий час. У нас добіг час зовсім до кінця, пане Геннадію. Дякуємо одна вам. Одна фраза, будь ласка. Так, будь ласка. Одна фраза, будь ласка. Зараз можна загуглити. В інтернеті є низка рекомендацій щодо резервного живлення, щодо автономного енергоспоживання. Є низка рекомендацій, підготовлених профільними експертами українськими. Вони будуть в нагоді всім, хто переймається цією проблемою, хочете її вирішити самотужки. Так, дякуємо вам дуже. І я хочу підкреслити, що зараз ми розглядали усі сценарії. Це не значить, що так відбудеться. Але варто готуватися і до найбільш складних умов, до найбільш складних обставин, які, звичайно, не з нашої волі, а через те, що це наробила нам Росія. Дякую вам за участь в нашому ефірі. Це був Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Принаймні, скористатися тими порадами, які ми щойно почули від пана Геннадія і від інших наших експертів, точно не буде зайвим, і ознайомитися із тими рекомендаціями, які для нас із вами підготували профільні люди. Коли ми говоримо про такі масовані ракетні удари, коли ми говоримо про такі цинічні обстріли енергетичної інфраструктури, хочеться говорити про справедливість, хочеться говорити про відповідальність, хочеться говорити про те, що Росія і ті люди, які віддають накази спрямовувати ракети на українські об'єкти інфраструктури, будуть покарані. І навіть коли говорити не про масовані удари, а про одиничні удари по українським енергооб'єктам, котрі ми теж спостерігаємо, це є воєнними злочинами. І ці воєнні злочини прописані, відповідальність за ці воєнні злочини прописана у Римському статуті, який надає право роботи Міжнародному кримінальному суду на території України. Президент України підписав закон про ратифікацію Римського статуту. Законопроєкт напередодні підтримала Верховна Рада. Це означає, що тепер Україна зможе повноцінно впливати на роботу Міжнародного кримінального суду, зокрема щодо злочинів Росії, скоєних проти громадян України і її громадян. Нагадаємо, МКС розглядає найтяжчі злочини – це геноцид, воєнні злочини, злочини проти людяності і так далі. Наразі МКС – це єдиний правовий механізм, який дає змогу притягти до відповідальності російських посадовців, винних у розв'язуванні агресивної війни. Україна ще в 2000 році підписала статут, але не ратифікувала його. В 2014 та 2015 роках Київ визнав юрисдикцію МКС щодо подій Майдану і злочинів на своїй території. Що ж до повної ратифікації, то були побоювання, що Росія скористається нормами Римського статуту для переслідування українських військових. Аби запобігти цим провокаціям, Верховна Рада застосувала застереження, передбачене Римським статутом. За ним протягом 7 років із часу ратифікації Міжнародний кримінальний суд не буде розглядати справи, пов'язані з громадянами України. Деталізувати
Це питання ми будемо із Олександром Павліченком, виконавчим директором Української гельсінської спілки з прав людини. Вітаємо вас в нашому ефірі, пане Олександре. Вітаю. Отже, Україна довго йшла до цієї ратифікації, і чи правильно ми розуміємо, що зараз усі ті застереження, які переслідували нас із 2000 року, зняті? Чи ще є що допрацьовувати? Власне, до того, як відбудеться ратифікація, тому що вона ще не відбулася, давайте можемо сказати кілька слів, які мають бути ще процедурно здійснені. Передовсім, перше, це має відбутися розгляд і ухвалення законопроекту, який називається узгодження національного законодавства кримінального, кримінально-процесуального з нормами і стандартами Римського статуту. Це законопроект 11484, тобто він має бути ухвалений і набути чинності, і тільки після цього ратифікаційні грамоти будуть передані Генеральному секретареві Організації Об'єднаних Націй. Після цього ще має сплисти 60 днів, і з першого числа наступного місяця, по спливу цих 60 днів, тобто рахуємо ще 2 місяці з хвостиком, відбудеться вже вступ в силу цієї ратифікації. Тобто ратифікація відбудеться, і дата ратифікації буде відзначатися оце саме тим числом. Тобто нас чекає ще як мінімум цей період до ухвалення цього закону 11484, і плюс 2 з хвостиком місяці. Тобто десь в межах не менше, ніж 3, а то й 5 місяців ми чекатимемо на дату вступу в силу оцього Римського статуту. Що відбудеться по факту? Україна отримає більше прав як держава-член Римського клубу від цього процесу і матиме змогу брати участь як повноправний член, вже 125-й член цього Римського клубу, клубу Римського статуту, називаємо так, разом з іншими державами, розглядати питання поточної діяльності Міжнародного кримінального суду. Що важливо, на цьому етапі можна говорити про зміни до Римського статуту і, відповідно, враховуючи результати і наслідки війни Росії в Україні, пропонувати ті модифікації, які справді допоможуть виправляти вже в режимі, скажімо, швидкого реагування вчинення або реакцію на вчинені злочини, які підпадають під юрисдикцію того ж самого Міжнародного кримінального суду. Це воєнні злочини, злочини проти людяності, злочини геноциду і злочин агресії, який на цьому етапі не може бути розглянутий Міжнародним кримінальним судом у випадку цієї війни між Росією та Україною в силу обставин, які склалися, зокрема, ті ж самі Кампалійські додатки не були ратифіковані Україною і Російською Федерацією, і, відповідно, це все залишається поза, скажімо так, юрисдикцією Міжнародного кримінального суду. І справді, Україна до часу ратифікації, до спливу цих 5 місяців умовних, буде в такому ж статусі, в принципі, як була і до цього, виключно враховуючи ще й елемент, що громадяни України, які на сьогоднішній день перебувають в юрисдикції України, тобто це і підконтрольна Україні територія, це і непідконтрольні Україні території, той же самий Донбас, окуповані території Херсонщини або Автономної Республіки Крим, відповідно, вони підпадають під повну юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Але оце застереження, яке зробила за 124 статтею Римського статуту Україна, воно, власне, погіршує ситуацію іміджову України, тому що ми виглядаємо як такі, що боїмось тепер застосування щодо наших військових чи не військових, хто може вчиняти воєнні злочини або злочини проти людяності умовно. І кажемо, що відносно громадян України, Україна робить застереження щодо застосування переслідування за статтею 8. Це виключно воєнні злочини. Тобто стаття 8 може бути застереженням, до чого Україна вдалась. І відповідно тепер ситуація буде дивною, тому що впродовж більш ніж 10 років ми підпадали під, скажімо, застосування цієї статті, а тепер ми виходимо із застосування цієї статті через це застереження, цю заяву. Тобто так зараз виглядає ситуація
загальне тло. І, власне, мотив, що ми побоюємося якихось заяв або звернень від росіян або їхніх якихось, скажімо, агентів, там це можуть бути або міжнародні організації, або ж якісь окремі держави, які можуть звертатися з якимись заявами до Міжнародного кримінального суду. Але все це стосується виключно випадків переслідування за вчинення воєнних злочинів, яких, нагадаю, Україна не вчиняла і не має наміру вчиняти, наскільки ми розуміємо. Тому що робити застереження щодо того, що переслідування за цією категорією злочинів обмежується з боку Міжнародного кримінального суду цією заявою, власне, воно говорить саме про те, що у нас йде війна, і ми робимо собі застереження, що, будь ласка, українців не чіпайте за можливі переслідування за такою статтею. Тобто це треба теж на це акцентувати увагу. Я думаю, що ми ще почекаємо реакцію, реагування з боку Міжнародного кримінального суду саме на такий порядок ратифікації українською стороною Римського статуту. Пане Олександр, а розкажіть, будь ласка, про практичну сторону застосування, ну, коли вже відбудеться повна ратифікація, хто може звертатися до Міжнародного кримінального суду? Це звертаються організації, держава, чи можуть громадяни, фізичні особи звертатися? Яким чином це може спростити роботу українського правосуддя? Чи навпаки може докинути роботу українському правосуддю? Чи, можливо, цей МКС надійшле більше слідчих на територію України, які будуть тут вправлятися? Так, по факту ситуація суттєво ніяк не зміниться після дати ратифікації від тієї, яка була на сьогоднішній день, тому що Україна фактично була де-факто повноправним членом Римського статуту без його ратифікації. Вона визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Тут працювали ті ж самі представники Офісу прокурора МКС, починаючи від 2014 року, вони приїздили. Нагадаю, що з 2023 року, з літа, тут був відкритий польовий офіс прокурора Міжнародного кримінального суду. Тобто тут працював повноцінний офіс прокурора МКС, який готував матеріали для відповідно вже передачі до суду, і на підставі цих підготовлених матеріалів були відкриті відповідні провадження і ухвалені ордери на арешт. Уже на сьогоднішній день їх є 6, нагадаю. Той же Путін отримав з Львовою Біловою у 2023 році 2 ордери. Перші були виписані у 2024 році, вже були 4 ордери Соколову, Кобилашу, Шойгу і Герасимову ухвалені. І відповідно робота продовжується над дослідженням, вивченням інших конкретних кримінальних справ. В цьому 2024 році, зокрема, окрема увага місцям несвободи і перебуванню як цивільних, так і військових, військовополонених в місцях несвободи Російської Федерації і на непідконтрольних Україні території. Тобто це питання катування, це питання позасудових страт, це питання взагалі утримання військовополонених, цивільних, які перебувають в місцях позбавлення волі з усіма порушеннями, які сягають рівня воєнних злочинів. Ви, і відповідно... Олександр, так, згадали про 1, 2, 3, те, що 1, 2, 3. Отримали, зокрема, ці ордери Львова-Білова, Путін, Шойгу і так далі. Ми знаємо випадки, що вони бувають на українській території. Зокрема, в Криму був Путін. Можливо, він був у Маріуполі, ті кадри ми бачили. Якщо його затримають на території Криму чи Маріуполя, це буде виконання ордера Міжнародного кримінального суду? І чи справді дотримується повністю букви і норми закону в цьому разі? Ну, для цього потрібно мати юрисдикцію де-юре і де-факто, для того, щоб виконати цей ордер на арешт. Тобто там повинна працювати українська національна правоохоронна система, яка на сьогоднішній день не може здійснювати, скажімо, забезпечення правопорядку і виконати, скажімо, вимогу Міжнародного кримінального суду, заарештувавши одного з цих 6 підозрюваних у вчиненні воєнних злочинів, припровадити до Гааги. Тобто це може відбутися, але ми говоримо про те, що якщо ці особи будуть, скажімо, на території однієї з 124 держав, які ратифікували Римський статут. На сьогоднішній день Україна ще не ратифікувала, давайте говорити ще й про це. Тобто це відбудеться після дати вступу в силу оцього
закону з передачі ратифікаційних грамот до генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй по спливу там уже тих 2 місяців. Відтоді це буде точкою і датою ратифікації, яка буде вважатися ось моментом вступу України в цей клуб 125 держав-учасниць Римського статуту. Ну і ви ще питали про які ж конкретно будуть бенефіти або посилення ролі Міжнародного кримінального суду в Україні після цієї дати ратифікації. Власне, Україна зможе делегувати, ми говорили, свого кандидата на посаду судді, може брати участь у виборах суддів, може брати участь у обговоренні і буде це робити у обговоренні бюджету організації, затвердженні бюджету організації, пріоритизації роботи Міжнародного кримінального суду. Хоч на сьогоднішній день Україна посідає чільне перше місце серед кількості тих зусиль і розслідувань, які здійснює прокурор Міжнародного кримінального суду, судді Міжнародного кримінального суду. Тому тут будемо говорити так, уже більш ніж перша позиція в ролі об'єкту, який досліджує і прокурор МКС, і судді МКС, бути не може. Тому залишатися на цій позиції, приділяти таку ж ретельну увагу розслідуванню, відкривати нові категорії злочинів. Відповідно, нагадаю, 2 категорії зараз відкрито. Це перша по депортації, ви згадали, там де депортація українських дітей стала причиною якраз ухвалення 2 ордерів на арешт Львові, Білові і Путіну. І обстріл об'єктів критичної енергоструктури – це те, що ось продовжується буквально сьогодні з обстрілами об'єктів, які впливають на життя цивільних, на життя, скажімо, об'єктів, які забезпечують життєдіяльність держави, і відповідно це вважається так само воєнним злочином, злочином проти людяності. Тут 2 категорії задіяні, і відповідно за 3 статтями цих 2 великих категорій були ухвалені ці ордери на арешт 4 і воєнноначальникам, і керівникам того ж самого Генерального штабу, і колишньому міністру оборони Росії. Відповідно, за вчинення цих злочинів, я думаю, що скоро ми побачимо нові обвинувачення серед з новими підозрюваними у вчиненні цих злочинів, тому що випадки вчинення цих злочинів продовжуються і мають так само наслідки. Так, пане Олександре, скоро побачимо, також сподіваємось, нові обвинувачення, ще краще, нові вироки або ж нове покарання публічне, яке заслужили ті люди, які вчинили акти агресії на території України. Ми дякуємо вам за всі роз'яснення. Із нашої розмови ми висновили, що процес ратифікації, він ще не завершений, але він уже запущений, що стало історичним моментом для України. Спасибі вам, пане Олександре. Це був Олександр Павліченко, виконавчий директор України. Української Гельсінської спілки із прав людини. Про ще один історичний момент поговоримо далі, тому що 23 серпня відбувся історичний візит прем'єр-міністра Індії. Він став першим за час незалежності візит до Києва. І як зараз Україна налагоджує діалоги з Нью-Делі, як ми намагаємося спілкуватися. І цікаво, що могло залишитися поза увагою телекамер. Також є і цей момент. Так, детальніше поговоримо про підсумки і наслідки цього візиту. Індія може позбавити путінську воєнну економіку мільярдних прибутків, якщо перестане купувати російську нафту. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спілкування з індійськими журналістами. Він розповів, що обговорював це питання із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді під час його візиту до Києва. Тут питання не про мільйони, а про мільярди, які повертаються до Путіна, а потім він використовує їх для війни. Путін має відчути, що війна дуже дорога і витратна річ. Якщо ви припините імпорт нафти, російське суспільство це відчує і буде підштовхувати Путіна до миру.
Нагадаємо, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді прибув до України 23 серпня напередодні Дня Незалежності. Це перший в історії візит очільника Індії до нашої країни. Для України зближення позицій із Нью-Делі має стратегічне значення. Київ хотів би, щоб Індія, як один із лідерів глобального півдня, підтримувала українські мирні ініціативи. Моді підтвердив, що його країна готова зробити активний внесок у мирне врегулювання і заявив, що коли минулого місяця відвідував Росію, то чітко сказав Путіну, що проблеми не можна вирішити на полі бою. Індія виступає за дипломатичний шлях припинення війни, але з повагою ставиться до суверенітету і територіальної цілісності України, наголосив прем'єр-міністр Індії. Він також пообіцяв надавати гуманітарну допомогу та розширювати взаємну торгівлю. Про досягнення цього візиту говоримо детальніше. З нами Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Хорватія 2010-2017 років. Пане посол, вітаємо вас в нашому ефірі. Щирі вітання студії і глядачам. Так, я пропоную почати ось з цього опису або з цієї характеристики історизму. От чому цей візит називають історичним? Тільки тому, що вперше, чи є багато глибші сенси? Ну, якщо за 33 роки незалежності не було жодного візиту, і тепер він відбувається, він уже стає автоматично історичним. Ну, здавалося б, бажано, щоб він був раніше, ну, але ми побачили, що прем'єр був в Польщі, а там він не був 45 років. Виходить, що не дуже часто індійський прем'єр виїжджає сюди, в країни Європи. От, але у всякому випадку дуже важливо, що він був, тому що останній раз, я пам'ятаю, приїзд індійського прем'єра в Київ, це 83-й рік, це часи СРСР, Індіра Ганді була в Києві, вона була у нас в Київському університеті і отримала почесного доктора в університеті, і на врученні цього почесного доктора був особисто присутній, вона виступила перед присутніми, так що... Дійсно, це дуже великий період часу, і дуже добре, що індійський прем'єр у нас тут. Ну, і звісно, що у нас непрості часи, і другий аспект цього історизму в тому, що дуже важливі речі обговорив президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Індії тим, щоб якомога швидше закінчити цю війну на принципах міжнародного права, на принципах справедливості. І я думаю, що Індія підтримує ці принципи, тому що вона є член Організації Об'єднаних Націй, вона визнає статут Організації Об'єднаних Націй, міжнародні конвенції щодо існування незалежних держав країн-членів ООН. А нагадаю, Україна – одна з 51 країн, які заснували Організацію Об'єднаних Націй. Так що питання війни і миру були обговорені, причому ми знаємо, що тет-а-тет, практично розмова відбувалася декілька годин. Це дуже рідко, так буває, я вам скажу, як дипломат з досвідом. Але, видно, тем було дуже багато, і ці теми треба було обговорити віч навіч. Значить, вони були обговорені, і я думаю, що певні речі були розказані нашому індійському партнеру. І я думаю, сподіваюся, що індійська дипломатія буде робити певні корективи, поправки в своїй політиці щодо закінчення цієї війни. Ну, і я думаю, що ідея того, щоб наступний саміт миру провести в Індії, вона десь була, ця ідея навіяна цією зустрічю. Я вже не кажу про двосторонній характер цього візиту. Підписано 4 документи в галузі медицини, агропромисловості, культури, освіти. Студія. Нарендра Моді у Києві заявив про те, що Індія, вона готова відігравати не просто роль, готова відігравати навіть активну роль у мирному врегулюванні. Пане Олександре, якою ви бачите цю роль і що конкретно може зробити Індія для цього врегулювання? Постати у вигляді посередника чи постати у вигляді повноцінного посередника, я маю на увазі, стати третьою стороною цих перемовин, тому що ми з Росією перемовин вести не будемо. Чи бути таким собі посланцем і просто все ж таки передавати послання? Ну, побачимо, як будуть розвиватися події.
чи офіційні Делі прийме нашу пропозицію. Вона була попередня, попередніх зауважень теж особливо не було, але між тим треба домовлятися щодо термінів, щодо порядку денного і так далі, і відповідальності країни, яка проводить такий захід разом з Україною. Сподіваюся, що Індія на це не піде. Ми знаємо, що у моді дуже хороші відносини з Москвою, з Пекіном. От. А це в контексті того, що це країна-член БРІКСу. На двосторонньому рівні, може, з Китаєм не найкращі відносини, але в контексті багатосторонньої дипломатії ця комунікація між Делі і Пекіном відбувається дуже активно. Тому от країна, яка має найбільшу кількість населення на земному шарі, певною мірою є одним з лідерів країн глобального півдня, країна, яка зараз головує двадцятці. Ця країна потрібна для того, щоб фіналізувати цю війну дипломатичним договором. Тим паче в дузі індійської дипломатії завершувати війни мирними переговорами. Це, так би мовити, гандізм. Тобто ідеологія все-таки ненасильницького вирішення питань, хоча сам прем'єр не належить до ідейної течії гандізму. Проте ця ідеологія дуже поширена в Індії, і недаремно саме Індія говорить про те, що треба якомога швидше в мирний спосіб вирішувати ситуацію в Україні, закінчувати цю війну. Тому це можна активно використати в контексті, що ми закінчуємо війну, але підписуючи справедливий мир і орієнтуємось на статут ООН, на який орієнтуються всі країни, члени цієї організації, а фактично увесь світ є членом Організації Об'єднаних Націй. Країн поза межами цієї організації практично нема. Студія. Пане посол, ви зазначили примітну річ, що після ось багатогодинних перемов із президентом Зеленським і після візиту до України, Індія і керівництво Індії будуть робити поправки в політиці щодо війни в Україні. А як би ви охарактеризували політику Індії щодо війни в Україні зараз? Ну, ми розуміли її дуже обережний характер, дуже обережний характер. Ми розуміємо, що Індії дуже тісні економічні відносини з Росією. На купівлі нафти Індія зберегла російської мільярди доларів, якщо не десятки мільярдів, враховуючи, що ціна на нафту пала і Росія її продає по бросовим цінам. Це подобається індійському бізнесу, тому у моді цим користується. І, власне кажучи, навіть зробив перший закордонний візит в Росію, щоб ці поглибити економічні стосунки. Але під час цього візиту відбулася дуже прикра річ. Ми всі її пам'ятаємо. 8 липня – бомбардування Києва російськими ракетами, і знищення Ахмадиту, удар по іншим медичним закладам і об'єктам в Києві. Під час перебування там індійського прем'єра, який називає Путіна своїм другом і так далі. І офіційний Делі опинився в дуже такій не дуже хорошій ситуації, яку її загнала фактично Москва цими підлим бомбардуванням України. Я думаю, і приїзд в Україну був реакція на такі дії Москви. Я думаю, що Індія тепер дещо уважніше дивиться до того, що відбувається в Україні. Деякі речі, підкреслюю, конфіденційного характеру індійському прем'єру було представлено під час цих декількагодинних переговорів тет-а-тет, а потім і в складі делегацій. От, тому можемо сподіватися, ми не переконані, але побачимо по діям офіційного Делі, що буде певна кореляція позиції Індії. Ну і остання заява президента України, що все-таки Індія може відіграти дуже серйозну роль, якщо не вирішальну, в тому, що можна досягти миру в цій війні відносно швидко, при конструктивній позиції самої держави, країн, які підтримують формулу миру,
яка могла б фіналізуватися під час наступного саміту миру. Студія. Пане Олександре, як дипломат, візит індійського лідера у День державного прапора напередодні Дня Незалежності, він має певне символічне значення. Про що це свідчить? Чи спрямовано це на певний натяк, чи абсолютно відверте зізнання про те, що Індія підтримує український суверенітет, українську територіальну цілісність і готова приїздити до нас у такі важливі дати? Ну, звісно, що питання суверенітету, територіальної цінності – це принципи діяльності ООН. Тобто Індія їх завжди підтримувала і підтримує, тому що інколи знаходить певні речі в дискусії з своїми сусідами, от, які можуть висувати певні територіальні претензії навіть для такої великої країни, як Індія. От, тому дуже важливо, що на цих принципах ми будували цю розмову. Дуже добре, що ми вже і розгортаємо наші відносини не ті в політичній сфері, а розгортаємо в економічній. Це величезна країна з 1 400 000 000 споживачів, де може українська продукція, перш за все агропромислова, знаходить дуже багато вигідних покупців. Ми розвертаємо наші відносини в контексті і розвитку інших сфер. В Індії дуже розвинута, скажімо, фармацевтична промисловість, от яка дуже високої якості. А з іншого боку, і Індія, і України досить продвинуті в IT-технологіях, і тут можуть бути точки дотику і розвитки співпраці. В майбутньому не виключаю і військово-промисловий комплекс. Тому ось ці всі речі, які і ворота можливості, які відкриваються після цього візиту, треба використовувати обом сторонам. Ну, але найближче і найважливіше питання – це питання закінчення війни. І концентрація зусиль і Києва, і Делі, мабуть, буде десь направлена на цьому питанні і питання щодо того, чи буде проведено наступний саміт миру саме в Нью-Делі. Студія. От, до речі, про фармацевтичну і про медичну галузі, в якій Індія займає одне із чільних місць, то прем'єр-міністр Індії привіз до України, зокрема біля парламенту українського, він показував мобільні шпиталі для того, щоб допомагати і українським цивільним, і українським військовим. І навіть у мене була така ситуація, колись на Близькому Сході я здобув опіки другого ступеня, і мене лікував індійський лікар, котрий вчився у Києві. Але зараз, на жаль, через безпеку, мабуть, у нас і потік менший студентів закордонних для того, щоб вчитися, навчатися в Києві у медичних вишах. Чи знаєте ви, пане посол, такі прецеденти, щоб Індія була або посередником, або модератором в якихось міжнародних конфліктах, і вони успішно вирішувалися? Ну, так навскидку не скажу. От, не скажу, от, щоб вона була модератором. Між тим, ми говоримо про те, що і Нью-Делі заявив, що він не хоче бути посередником, він хоче допомогти швидкому досягненню миру. Хоча проведення саміту – це десь і є певні і посередницькі дії. З іншого боку, можна сказати, що до думки Нью-Делі буде прислухатися глобальний південь, і можливо, якщо Індія займе якусь конкретнішу позицію щодо закінчення цієї війни відповідно до статуту ООН, то ці ідеї і отримують підтримку у певній кількості країн глобального півдня, і маю на увазі тих країн, які ще поки що не визначились щодо підтримки формули миру. Тому ми бачимо взагалі-то позитивний характер, дуже позитивний характер і можливості реалізації наслідків цього візиту для України. А з другого боку, Індія може чи не вперше позиціонувати себе як країна, яка впливає на різні точки в світі, як країна Великої Двадцятки, і як країна, яка
має певний міжнародний вплив і застосовує його, і застосовує в інтересах дуже важливих і потрібних усьому світу досягнення миру в Україні. Студія. Володимир Зеленський і Україна виступає за проведення другого саміту миру однієї з країн глобального півдня. І ми вже частково обговорили, що пропозиція провести цей саміт у Індії, вона прозвучала. Але є одна умова. Індія спершу має схвалити підсумкове комюніке, яке під час першого саміту у Швейцарії вона не підтримала поки що. Тобто делегація, вона була присутня, ми чекали на цю делегацію, вони приїхали, але до підсумкового комюніке не приєднувались. Пане Олександре, як ви вважаєте, чому, що стримало тоді Індію від того, щоб поставити, умовно кажучи, свій підпис під формулою миру і під оцими загальними засадами українського бачення справедливого миру? Ви знаєте, що всі країни БРІКС не підписували формулу миру. От у них певна було, де була домовленість. Відмовка теж була якось зрозуміла. Як можна досягти якогось прогресу, коли на цьому саміті нема російської делегації? От, а Москва, як ми пам'ятаємо, то вона говорила, що вона не буде брати участь. Потім вона казала, що може підбрала, але її ніхто ж не запрошує. Потім називала сам саміт якоюсь бредовою ідеєю і так далі. Ну, між тим, так би мовити, ми бачимо, що, наприклад, і щодо наступного саміту миру у Кремля дуже скептичне якесь ставлення, бо він дуже добре розуміє, що саміт миру – це шлях, великий крок до досягнення реальних домовленостей, причому відповідно до міжнародного права, до того, що пропонує президент України. Це офіційній Москві зовсім не потрібно, тому треба все це якимсь чином ігнорувати. І от тут уже всі прочитують споживацький характер позиції Кремля, який просто хоче коли саме щось напустити диму, що він без нього тут все. Зараз відновимо зв'язок із паном Олександром, і якраз було би цікаво почути стосовно того, наскільки Індія зараз, уже після візиту Нарендри Моді до Києва, висловлювалась з приводу того, чи вважають вони за потрібне бачити Росію на другому саміті миру. Я поки що таких повідомлень не знаходила, як так само і про те, що вони свою думку змінили щодо того, що російську сторону мають почути країни і глобального півдня, і демократичного світу, які збиралися минулого разу у Швейцарії, а цього разу ми чи наступного разу ми будемо організовувати цю зустріч, можливо, в одній з країн глобального півдня. Це може бути як Індія, так і Саудівська Аравія, так і Катар. Я думаю, що ми дізнаємося про те, де буде саміт миру трохи пізніше, і вже детальніше будемо обговорювати цю локацію і вплив самої локації на те, як відбудеться саміт. От із паном послом найцікавіше почути, яким чином переконати Індію приєднатися до цього фінального комюніке, оскільки Олександр Левченко працював у непростий час у непростій державі у Хорватії. Там теж є широкий досвід конфліктів. Яким чином дипломати переконують інших дипломатів підтримати те чи інше рішення? Бо з Індією справді важливо. Індія має вплив на цілий регіон. І коли Індія говорити... бореться за глобальний вплив на цей регіон, конкуруючи з Китаєм. І такі, знаєш, миротворчі якісь посили від Індії і, можливо, навіть участь як переговірника чи участь як безпосереднього посередника, вона може бути дуже корисною для Індії, як для сильної країни в цьому регіоні. Так, величезна держава, майже на 1,5 мільярда населення, і що найважливіше, що здебільшого люди говорять англійською, тобто це ще є конкурентні люди. Тому ми далі поговоримо також і про економічні основи нашої співпраці України та Індії, на якому рівні зараз відносини політичні, на якому рівні відносини економічні, чи можна у такий складний час збільшити цей рівень відносин. Про все це детальніше поговоримо. Ну і, звичайно, найголовніше – це саміт миру. Другий етап, який ось-ось буде в листопаді, який
який має відкрити ширший шлях до завершення війни або до перемоги України і встановлення справедливого миру в цьому конфлікті із Росії і з нами. Залежність економічна, точніше незалежність, а дуже щільна співпраця і Нью-Делі із Москвою у їхній економічній співпраці – це насправді складний момент, тому що Індія поки що не бажає розривати своїх таких відносин з Росією, які стосуються і нафти, які стосуються і співпраці у військово-промисловому комплексі. Але щодо певних питань, окей, не нафти, але військово-промислового комплексу, Україна також пропонує свою альтернативу. І ми знаємо, що це питання обговорювалося під час візиту на Нарендри Моді. Володимир Зеленський говорив про те, що Україна, вона готова співпрацювати із Індією, готова показати свої розробки і готова, я думаю, замінити Росію. І коли повернутися до переконання, яким чином схилити Індію, підтримати комюніке мирного саміту, варто згадати і попередні випадки, оскільки підписантів з кожним тижнем, а ось перші тижні по завершенню цього саміту ставало тільки більше, значить українським дипломатам вдавалося переконувати і навіть екзотичні країни Південної Америки і острівні держави, то чому ні, яких аргументів не вистачає Індії для того, щоб підтримати? І, звичайно, ще один аспект важливий, що же думають або як відреагували в Москві, в Кремлі, на Червоній площі, на ось цей такий візит, символічний для України, так, день українського прапора. Насправді, важливим моментом також і залишається те, що ми вже зазначали в першій частині нашого ефіру, що робота над підготовкою до другого саміту миру, вона триває у конкретних групах, які займаються конкретними питаннями і конкретними пунктами імплементації формули миру президента Зеленського. Ось буквально нещодавно збиралася енергетична група, була велика конференція, і 40 країн підписали комюніке, яке дозволило їм задекларувати своє бачення і повідомити світові про те, що вони готові енергетично підтримувати Україну, енергетичну безпеку України та нашу державу за допомогою ППО та обладнання для наших ТЕС. Пан посол згадував про економічні інтереси, які можуть бути між Індією і Україною. Передусім, це фармацевтика і медицина. А крім фармацевтики і медицини, ми знаємо, що Індія є величезним імпортером зброї. І зараз велику частку посідає Росія і російські компанії ВПК. Україна теж виходить у лідери виробництва зброї, однак через... І потребує інвестицій, потребує замовлень. Так, потребує інвестицій, потребує замовлень і потребує нейтральних інвесторів у ці проєкти, оскільки ми мусимо розвиватися і виходити із цієї війни з сильними галузями, і, зокрема, галузю ВПК. Слушно. І так само не варто забувати, і є й глобальний момент, що Індія – це країна, яка є величезно населеною країною. Це є країною, вона є країною найбільшою демократією, тому для України дуже важливо налагоджувати діалог із Індією і заручатися підтримкою найбільшої демократії у світі. І коли говорити про те, чому Індія же не приєднується до комюніке, розкрити, а які ризики вона вбачає у цьому, щоб не приєднатися? Чи там цей ризик є один, і він починається на букву П, тобто Путін? Чи, можливо, якісь інші ризики? Ну, про все це ми з'ясуємо і поговоримо детальніше. От щойно Олександр Левченко з'явиться на зв'язку. Посол України в Республіці Хорватії. Одразу 7 років він був у цьому непростому регіоні. І почуємо детальніше про це. Також непростий момент у тому, що Нью-Делі, власне, не підтримує російські санкції, утримується від критики Москви, утримується називати Москву Росію країною-агресором, країною-терористкою, а також купує російську нафту, імпортує зброю. Все це насправді є великим питанням, чи може Індія в такому разі станом на зараз, станом в цій економічній ситуації бути справедливим посередником, бути чесним і дійсно нейтральним посередником і справжнім партнером для України. Це також викликає певні сумніви, погодься, тому що залежність і співпраця дійсно велика із Російською Федерацією.
Чому ж Індія не приєдналася і поки не приєднується до фінального комюніке першого саміту миру, котрий відбувся у Швейцарії? Про це поговоримо детальніше далі. З нами Людмила Покровщук, доктор філософії, експерт із внутрішніх та зовнішніх політик. Пані Людмило, вітаємо вас у нашому ефірі. Вітаю вас. Так, як би ви пояснили, чому Індія не доєднується, або яким чином переконати Індію пошвидше доєднатися до комюніке першого саміту і зробити так, щоб на другому саміті вона охочіше підписала його? Ну, знаєте, Індія, приїзд Моді в Київ – це вже така зміна певної позиції, можна сказати, Індії. А щодо того підписання комуніке, ну, прийдеться з ними дещо ще попрацювати, деякі питання. В принципі, ви розумієте, Індія – це на сьогодні такий вже, вона теж виходить на лідерські позиції. Зараз іде боротьба за глобальний південь, за лідера глобального півдня, і Індія дуже бореться за цю позицію. Тому і враховуючи, що Моді переобрався, так, вибори в них відбулися, і мені здається, що зараз їхня позиція дещо буде змінена. Вона більш буде чітка, особливо на зовнішню рамку. Тому ми побачили цей приїзд Моді, так, і розуміємо, що, можливо, вона приєднається. Але враховуючи її таку нейтральність, її така історична, в принципі, якщо ми подивимося в ретроспективу, така позиція, вона дуже обережно до всього відноситься. Враховуючи навіть її економічний такий великий розвиток, це все-таки друга серед великих економік, яка дуже стрімко розвивається. Але тим не менш, вона дуже-дуже-дуже обережна. Вона боїться дещо деяких позицій, щоб її невірно зрозуміли, враховуючи ситуацію, що у неї дуже така многовекторна політична позиція. Вона працює, ми ж знаємо, вона працює як з Росією, на сьогоднішній день у них там дуже такі тісні, особливо економічні відносини. Тому вона буде все взвішувати, і оця позиція, вона буде далі і продовжуватися. Але враховуючи, я ж говорю ще раз, те, що зараз вона бореться за лідера все-таки глобального півдня, то її позиція буде, а питання України, воно одне таке тригерне питання для світової безпеки, тому, звісно, що Індія буде приймати в цьому участь. І вона, навіть якщо вона зараз не підпише це комуніке, яке за наслідками першого саміту, але за наслідками, думаю, другого саміту, вона прийме там участь, і там буде зовсім уже, ми побачимо, більш чіткі. І я думаю, що там вона підпише за наслідками, розуміючи її вже більш свою позицію, як вона буде діяти далі. Тому що вона дуже обережно дивиться, вона ж дивиться і на Китай, з яким у неї там, хоча і економічні відносини по товарообігу дуже добрі, але політичні відносини, особливо безпекові, там у них вже довго-довго дляться такі певні конфлікти відносно кордонів. Також вона дивиться на Сполучені Штати, на глобального лідера, з яким у неї саме більший товарообіг. Все-таки це перше місце серед її економіки, внутрішні займають американські ринки. І от дивлячись на оці всі позиції, на позицію Росії, як вона буде, тому Індія буде приймати отакі виважені рішення. Але от я замічаю, що приїзд у Моді – це вже перемога. Це перемога, то значить позиція помінялася, щось воно здвинулося. І далі воно і буде, вона буде, це не та країна, яка буде стрімко якісь приймати рішення, швидкі рішення. Вона буде виважені приймати рішення, але вони стратегічні рішення і те, що воно буде працювати на них. І особливо зараз вона себе вже заявляє як геополітичний гравець. А також враховуючи, що вона давно хоче бути членом Радбезу ООН, і вони про це заявляють уже на протязі не одного року, то ви мене чуєте? Так, звісно, так, ми вас уважно слухаємо. Так. Я хочу ще додати до ваших слів про глобальне лідерство. Помітити от таку деталь. Коли прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді підписував у Маріїнському палаці звернення до українського народу і робив відмітку ось цієї книзі, у першому реченні він згадав, що Індія із населенням 1 400 000 000 осіб. Тобто одразу же в першому реченні він підкреслює вагу своєї держави і її вплив глобальний. І тут же я хочу зазначити, от як такі великі держави переконувати,
продавати? І яка тут роль Росії? Хто від кого більше отримує? Індія від Росії чи Росія від Індії? Ну, тут, в принципі, за економічними показниками, то Індія більше отримує, особливо, що стосується нафти. Все-таки це в нафтовому, в імпорті нафти, це 37%, це Індія. Там 47% Китай, Китай, звісно, на першому місці, але на другому місці це Індія. Тому, дійсно, Індія, вона більше у неї отримує від Росії, особливо в економічному плані. Щодо політичного, зараз така ситуація у світі, ми ж бачимо, що такий дещо іде, трансформується нова якась конструкція вже, да? І багато хто заявляє, от Шольц особливо, у нього стаття, його дуже там цікава стаття була в 23-му році, вийшла, щодо багатополярності уже такої, да, в світі, що вона от уже відчувається. Враховуючи, що раніше був глобальний гравець, який один у нас, Америка, да, і Сполучені Штати, на яких всі дивилися, але зараз така дещо хитка ситуація в Сполучених Штатах, і у них і вибори йдуть. Тому пішов деякий, і оце вторгнення повномасштабне Росії в Україну, воно показало недосконалість цієї системи в світі. І другі гравці почали займати своє місце, яке вони хочуть зайняти. Це і Китай, і особливо це Індія. А Індія дійсно, це перша країна по населенню, вона ж перегнала зараз Китай. Але враховуючи, ми ж повинні також розуміти, що Індія, в неї дуже тісні зв'язки з Росією. Все-таки вони входять в ШОС, вони входять в БРІКС. Да, вони на одних оцих, є в них оці такі єдині платформи, де вони співпрацюють і хочуть виробити свою якусь позицію регіональну цих регіональних гравців. Тому, де ж кажу, ці зв'язки, вони є. Але щоб сказати, що там Росія впливає на Індію, ні, Росія не так впливає на Індію, як це би хотілося би дуже Росії. Можливо, навіть раніше вона не так впливала, як це здавалося. Все-таки там була більш європейська присутність, європейська і Англії присутність. Ми не забуваємо, що все-таки це всього півстоліття, як вони перестали бути колоніальною країною. Індія. Да, тому, в принципі, я ж кажу, вони, і саме вони більше отримують преференції таких економічних, і вони будуть використовувати Росію. Раніше ж, ми, якщо подивитися до 2014 року, Росія вже теж, в принципі, йшло про те, що вона нові гравці там в Радбезі ООН. І Росія була проти, до речі, щоб Індія там зайняла своє місце. Так. А зараз Індія розуміє, що вона двигає Росію з багатьох ринків, так як двигає це Китай, і вона займає, може зайняти ті позиції, де втратила ці позиції Росія. Тому вона це використовує. І вона буде це використовувати, щоб вийти на цей глобальний рівень, як вона себе відчуває, тому що це дійсно це дуже велика країна. І саме стрімко розвивається економіка. Це такий феномен індійський вже йде зараз. І також враховуємо те, що на сьогодні дещо позиції Китаю економічні шатки, тому що багато країн хочуть диверсифікувати свої економічні ланцюги. І альтернативою Китаю вони бачать Індію. Особливо це у нас західні країни, особливо європейські країни і тихоокеанського країни тихоокеанського напрямку. Тому тут зараз Індія, от вона на таких помірковано, спокійно, як вона завжди це робила своєю політикою, але вона набирає темпи. І вона буде йти оцим своїм шляхом, головне їхнє лідерство. Вона буде використовувати економіку, вона буде використовувати цю диверсифікацію відносно Росії, відносно Китаю, щоб війти і стати цим таким глобальним уже гравцем. Тому що я ж ще раз нагадаю, що вона дійсно уже багато років вона хоче бути членом Радбезу ООН. І навіть її заява була, що якщо ви нас не візьмете, це було 2 роки тому, була така принципова заява серед їхніх політиків, якщо нас не візьмуть в Радбез ООН, одним навіть постійним членом, вони говорили про це, що треба трансформацію проводити Радбезу, то ми тоді, може, інші будемо використовувати майданчики для іншої співпраці. Тоді ми не розуміємо, для чого такий Радбез і для чого такий ООН. І я ж говорю, Індія вже тоді про це почала заявляти декілька років тому. Тому враховуючи оцей весь комплекс, ми розуміємо, що Індія зараз дійсно виходить на позиції глобального гравця, особливо глобального гравця Півдня,
глобального півдня. А для нас же і вона ж розуміє, що для багатьох дуже важливо з ким розмовляти на глобальному півдні. Так, тому вона хоче зайняти оцього такого основного поліцейського глобального півдня, щоб з нею розмовляли, через неї розмовляли з іншим півднем. І для нас це дуже важливо. Для нас дуже важливо, тут такі, навіть от президент вже заявив, що ми хочемо не там збільшити в 3-4 рази наш товарообіг, а повернути його до повномасштабного вторгнення, тому що я нагадаю, що у нас в 2022 році у нас було товарообіг між Індією і Україною був 1,42 мільярда. Це не так багато, ми можемо навіть це збільшити. І тому дуже добре, що підписали таких 4 документи. Так, вони особливо, ми розуміємо, чому Індію цікавив аграрний сектор, того, що вона ж заявив, як Моді заявив, про те, що глобальний південь потерпає від оцих такої безпеки, небезпеки цих харчових продуктів, аграрного сектору. Тому для них, я ж кажу, вони хочуть себе заявляють. Вони заявляють себе, що вони опікуються проблемами глобального півдня. І то, а для, я ж кажу, для України це дуже добре, дуже і дуже важливо зараз не навіть якщо дещо нам не вдається, навіть дещо, якщо нам не так подобається, що заявляє Індія, але з нею потрібно працювати. Як ми завжди це працюємо і робимо, ми працюємо з країнами, і потім ми бачимо, який результат це приносить. В принципі, результати ми завжди добиваємося цих результатів. І зараз, я ж говорю, враховуючи те, що Індія, її побажання, як оцього глобального гравця, треба це і використати. Але розуміти, тим паче, про те, що да, дійсно, з Росією буде, вона не відмовиться завтра від Росії, тому що це її економіка. Тому що ми не забуваємо, що вона всі енергоресурси в неї, це імпорт, вона їх закупляє. Також у них великий же обіг серед ВПК, озброєння, у них саме більше, це ж саме йде оборот з Росією. Дійсно, що Моді хоче хоч диверсифікувати цей оборонний сектор, але це не так швидко відбудеться, як, мабуть, це би хотілося би все-таки Індії не так залежати від цього оборонного товарообігу з Росією. Тому, я ж говорю, зараз Індія це дуже цікава країна, вона навіть, але це все почалося на темі України, вона це дуже добре розуміє. Тому що у нас чомусь так склалося, що саме тема України, наше питання, воно дозволило таким країнам, як Китай, Індія, заявити про свої амбіції. І це дуже цікаве питання. Будемо бачити, як це все буде трансформуватися в геополітичному плані ці їхні позиції. А нам що? Ми готуємося до другого саміту. Ми, звісно, будемо працювати і з Китаєм, і з Індією, тому що нам дуже потрібні ці два глобальні гравця на майбутніх. Ми розуміємо, що все-таки будуть ці перемовні треки. І без них тут, в принципі, ніяк. Тому що це все-таки певний вплив на Росію. Як би нам би це не хотілося. Пані Людмило, от ви сказали, що позиція Індії, вона змінилася після того, як Моді приїхав до Києва, що це було помітно, що це було відчутно. А в чому це далі, ось ця зміна позиції, зміна курсу чи вектора, в чому вона далі може проявитися? У тому, можливо, наскільки активну позицію займе Індія на наступному саміті миру, і як ми зможемо зафіксувати цей факт, що цей візит, він був успішним, і нам вдалося хоч в чомусь переконати Моді? Ну, я сказала, що не змінилася позиція Моді. Я сказала, що цей приїзд уже говорить про дещо зміну позиції Індії. Тому що якщо б не було зміни, то цього би візиту би не відбулося. Індія би не, Моді би не приїхав. Тому, звісно, що це ми можемо говорити про дещо деяку зміну позиції. А ми бачимо за наслідками, це все-таки у нас підписані 4 документи, і ми бачили заяви президента, який сказав, що ми продовжуємо надалі працювати з Індією відносно формули миру, відносно справедливого миру до України. І ми бачили заяви Моді, що він дійсно підтримує, що треба щодо війни, вже як говориться, це він назвав це війною, і що це потрібно якось завершувати вже цю війну, і це і вона повинна бути справедливою. І цей мир повинен бути справедливим для України, тому що і це вже зміна позиції. Це в принципі на даному етапі це добре.
І просто треба спокійно до цього відноситися і далі продовжувати працювати з Індією. Далі продовжувати її долучати до різних треків, які ми зараз напрацьовуємо в плані другого саміту. І звісно, я ж говорю, тоді ми отримаємо результати, що Індія дійсно вона долучиться. А долучиться, я ж говорю, долучиться вона тому, тому що їй дуже потрібно зараз, вона ж на противагу Китаю зараз працює. І тому дійсно, коли вона бачить, що Китай одна позиція, то Індія буде заявляти от таку позицію, що от Моді приїхав, він заявив свою позицію відносно миру, він заявив свою позицію відносно перемовних цих процесів. І тому я ж кажу, вони будуть це використовувати. Оце Індія, це свого роду така противага Китаю, вона буде іти в такому геополітичному плані. Тому що, я ж говорю, ці дві країни, вони зараз дійсно, вони між собою починають вже вести конкуренцію за глобальний південь. Ну і ще раз повторюся, тому дійсно для нас дуже важливо зараз не втрачати взаємовідносини з Індією, продовжувати їх. І я ще раз повторюся, президент же заявив у нас, що ми будемо товарообіг, ми будемо збільшувати. І ви, нас, пані Людмила, цілком праві, що ми сподіваємося, що Індія вичікує і зважує, і до фінального комюніке першого саміту приєднається невдовзі, а уже під час другого саміту, котрий запланований на листопад або наприкінець осені, вона приєднається повноцінно. Будемо сподіватися на це. Дякую вам за участь в нашому ефірі. Це була Людмила Покровщук, доктор філософії, експерт із зовнішніх та внутрішніх політик. А також на наступному саміті миру, який, ймовірно, відбудеться в одній із країн глобального півдня, обов'язково будуть обговорювати питання продовольчої безпеки. І Росія і тут, власне, не гребує цинічними методами. І так само, як і в випадку з енергетикою, вона порушує міжнародне законодавство, викрадає, а потім продає українське зерно із тимчасово окупованих територій. Продовольча безпека є одним із пунктів мирного плану, до речі, президента Зеленського. А поки ж росіяни вивозять з тимчасово окупованих територій українське зерно до Ірану. Про це йдеться у повідомленні Центру національного спротиву. За їхніми даними, окупанти налагодили новий логістичний маршрут для цього. Зокрема, аграрну продукцію потягами вивозять із Луганщини до Каспійського моря і далі до Ірану. Водночас у Кремлі начебто не задоволені падінням врожайності на тимчасово окупованих територіях Херсон. Хоча причиною є знищення самою Росією системи зрошення регіону внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС. Детальніше про це будемо говорити з Павлом Мартишевим, аналітиком Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки. Вітаємо вас у нашому ефірі. Да, добрий день. Отже, зараз Росія розробила новий маршрут, яким вивозять зерно з окупованих регіонів України до Ірану. Ну, ми розуміємо, що що Росія, що Іран – це країни, це підсанкційні вигнанці, але чи є у цивілізованої міжнародної спільноти, у цивілізованого демократичного світу механізми, щоб на це вплинути? Яким чином можна повпливати на таку незаконну співпрацю двох підсанкційних країн? Це технічно складно зробити, тому що, в принципі, зерно його міксують, і досить важко відрізнити зерно з України та зерно з РФ. Зараз цим займаються експерти Мінагрополітики, британські партнери і латвійські партнери. І, в принципі, очікується, що восени буде методика визначення саме географічного походження зерна. Перш за все, це стосується пшениці, тому що якраз окуповані території, вони спеціалізуються на пшениці, на соняшнику. І перш за все, це пшениця. Варто розуміти, що насіннева база, що в Росії, що в нас, вона своя. І вона схожа, але дещо розрізняється. І, відповідно, на рівні генетики можна зробити деякий аналіз і з певною долею ймовірності визначити це зерно з України або з РФ. І це єдиний такий якби метод, що стосується кінцевого продажу зерна. Також можна це трекати за допомогою супутникових даних, інші дані, розвідка. Загалом, в принципі, є вже досить багато
доказів щодо крадіжки українського зерна, щодо різних типів перевезень українського зерна. Тобто це вже є такий доведений факт. А чи можуть країни, даруй, я зараз маленьке уточнення зроблю, чи можуть країни, які фактично купують ось це змішане крадене зерно, вони можуть просто не підозрювати про те, що це зерно з тимчасово окупованих територій і купувати його не знаючи про це, чи даремно таке виправдовувати? Це можливо, да. Вони можуть купувати не знаючи, що це саме українське зерно. Тому що ми візьмемо там пшеницю 2-3 клас, її можуть перемішати між російським походженням та українським походженням. І, в принципі, ця продукція продасться, ніхто не буде розбиратися, звідки це зерно. Тому такий варіант теж може бути. А яким чином це все відбувається? Як виглядають ці процеси? От, зокрема, про змішування ви говорите, і Яся зазначає. Я на одному із російських інформаційних агентств бачив відео, вони публікували з окупованих територій українського Запоріжжя, де цілком не соромлячись показували процес збору і вивезення врожаю. Так, це правда. Тобто є партії загалом, якби повністю сформовані з українського зерна. Ми бачимо, що ряд компаній купують це зерно. Перш за все, це турецька компанія, яка більше 100 тисяч тонн української продукції закупила. Потім це офшорні компанії, це Маршалові острови, це Швейцарія, до речі, тому що Швейцарія – це взагалі така мекка для зернотрейдерів світових. І найбільші світові компанії, і їх компанії-прокладки, які працюють через ці великі компанії, вони зареєстровані дуже, дуже часто в Швейцарії. Тому дійсно і так працює. І змішування продукції, і чисті партії української продукції також. А на практиці це як виглядає? От я пам'ятаю історію, коли в Росії заборонили якусь там продукцію з Європейського Союзу, і Білорусь постачала креветки, морепродукти і так далі, не маючи виходу до моря, як власного виробництва. Вони перевозять українську продукцію на свою територію і якимось чином її перетворюють, адаптують на свою і відправляють уже через порти. Так це виглядає? Абсолютно, так. Да. Тобто це може бути неофіційна розтаможка. От, і процедури розмитнення, вони також досить багато там схем, як це обійти. І, по суті, варто розуміти, що загалом ринок зерна, він такий непрозорий, що у нас, що в інших країнах. Тому тут не проблема зі змішуванням зерна, не проблема з підробленням якихось документів. Тому це може бути суттєво. Ще один варіант – це те, що зерно просто завозиться в Росію, власне, і Росія експортує більше свого зерна в треті країни. Тобто, грубо кажучи, російське зерно заміщується українським на російському ринку. І таким чином це важко розрізнити тут, що саме споживають росіяни – своє зерно чи українське. Оцей фактор, до речі, досить рідко вказують медіа, ті статті, що я читав. Але це теж суттєвий фактор, і це вказує на те, що загалом обсяги краденого зерна, вони можуть бути набагато більші, ніж вказують джерела, які трекають лише експортні відвантаження. Ну, дійсно. Зараз Росія знову виходить, що краде українське зерно, відбирає його у людей, продає його, як це вже робили в СРСР у 30-х. Тоді це призвело до голодомору, до голоду. І наскільки зараз перегукуються ось ці історичні паралелі? І чи має ось це вивезення українського зерна із території тимчасово окупованої якісь наслідки для продовольчої безпеки в цих регіонах? Наскільки нам відомо, ми відстежували, наприклад, я зі своїми колегами продовольчу ситуацію на прифронтових територіях, і були деякі, в принципі, оцінки стану продовольчої безпеки саме на тимчасово окупованих територіях. Там дійсно проблема. Там дорогі продукти, і дійсно там ситуація досить складна. Тому так, це абсолютно перегукується, і, в принципі, ми можемо говорити, що продовольча ситуація на цих територіях набагато гірша.
А це впливає на ціни? Це впливає на ціни на той же хліб в тимчасово окупованих регіонах? Ціни на хліб частково так. Тобто тут на ціни на хліб впливає насправді дуже багато факторів. Не лише пшениця, це і електроенергія, це і наявність працівників на фабриках. До речі, це впливає також через те, що пшениці дуже важлива якість. Щоб вона була борошномильною пшеницею, це повинен бути другий-третій клас пшениці з вмістом відповідним протеїну та клейковини. І ми бачимо доказ того, що війна вплинула негативно не лише на обсяг врожаю пшениці, але й на якість пшениці. Це такий удар по борошномелам, і цей удар досить відчутний в східних регіонах. Тому ми можемо говорити про подорожчання хлібу і взагалі продовольча інфляція в цих регіонах досить суттєва. А як би ви охарактеризували або окреслили обсяги? Скільки? От, зокрема, я зустрічав у медіа оцінку українського врожаю на теперішній рік в 60 мільйонів тонн. А скільки з окупованих територій може піти або як оцінюється врожай там? Дуже складне питання, тому що є різні оцінки. Я от те, що читав, це від, наприклад, за 23 рік від 2 до 4,8 мільйонів тонн. Ну, мені здається, 4,8 воно більше до правди, враховуючи те, що в нас там більше ніж 3 області фактично знаходяться під тимчасовою окупацією. Варто говорити про те, що фермери не дуже активно сіються на окупованих територіях, тому що вони не бачать в цьому сенсу через низькі ціни, через ризики, через цього сезону ще додалася посуха, яка вдарила більше всього по східним та південним регіонам. І фермери втратили частину врожаю навіть через посуху. Тому дійсно, ну це декілька мільйонів тонн зерна вкрадено саме Росії. І нарешті, що з цим усім робити? Зокрема, кілька тижнів тому була така історія, що вони зареєстрували у себе десь на території торгову марку «Мелітопольська черешня». Я пам'ятаю, що коли говорити про інші продовольчі позиції, а не тільки про зернові, я пам'ятаю, в 2022 році в Санкт-Петербурзі продавали херсонські кавуни та інші баштанні. Яким чином або чи можна зупинити експорт української агропродукції з окупованих територій, і як бути з тим, що вони намагаються поцупити і навіть впізнаваністю окремих українських позицій? Ну так, щодо брендингу, це дійсно досить такий болючий удар. І з іншого боку, якось вплинути на Росію саме на продовольчому ринку складно, тому що продовольчий ринок, він менше всього підлягає санкціям. І ми бачимо певну реакцію ЄС, коли є заборона на імпорт продукції з РФ. З іншого боку, є дуже багато третіх країн, які активно закуповують продовольство, і їм, по суті, все одно на те, звідки це продовольство йде. Тобто ми говоримо, що тут лише саме наші військові та загальнополітичні успіхи, вони призведуть до зниження оцих крадіжок. Саме таких специфічних якихось варіантів законодавчо перекрити крадіжки на міжнародному рівні, їх не дуже багато, на жаль. Ну так, як засвідчилося повномасштабне російське вторгнення на територію України, що найефективніший і найпереконливіший засіб і спосіб – це робота українських збройних сил. Дякую вам за участь в нашому ефірі. Це був Павло Мартишев, аналітик Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки. Далі поговоримо знову ж таки про сусідів. Вже обговорили Російську Федерацію, а і поки Путін оговтується від оцього курського ляпаса і майже не говорить про курську операцію, про неї не тільки висловлюється ще інший самопроголошений диктатор – це Лукашенко. Чому останнім часом
йому так часто вважається загроза від України? І чи є насправді можливість якоїсь провокації на кордоні зі сторони Білорусі? Про це ми поговоримо зараз. Міністерство закордонних справ закликало Білорусь не робити трагічних помилок під тиском Москви і відвести війська від державного кордону України на відстань, що перевищує дальність ураження білоруських систем вогню. Проведення навчань в прикордонній смузі та в близькості до Чорнобильської АЕС створює загрози національній безпеці України та світовій безпеці, наголосили в МЗС. Україна ніколи не робила та не збирається робити жодних недружніх дій проти білоруського народу. Та в разі порушення кордону наша держава вживе всіх необхідних заходів самооборони, які гарантовані статутом ООН. Скупчення військ, військові об'єкти та шляхи постачання на території Білорусі можуть бути законними цілями для Збройних сил України. Білорусь під виглядом навчань стягує війська та техніку до кордону з Україною. За даними української розвідки, у Гомельській області перекинули значну кількість особового складу, зокрема сил спеціальних операцій, озброєння, танки, артилерію, реактивні системи залпового вогню, засоби ППО та інженерну техніку. Також зафіксована присутність найманців колишнього терористичного угруповання «Вагнер». За даними моніторингової групи «Білоруський Гаюн», Білорусь перекинула до кордону з Україною щонайменше 1000 військових, вертольоти і штурмовики, а також зенітно-ракетні комплекси С-300. Раніше диктатор Лукашенко оголосив, що розмістить майже третину армії вздовж кордону. Навіщо білоруському диктатору ці заяви про постійну загрозу, про переміщення військ, чого він добивається цими заявами? Чи є це, знаєш, імітацією активних дій чи реальними діями на загрозу Україні? Який взагалі, ну, що у нього в голові? Про це ми будемо говорити із нашими експертами вже незабаром. Але я вважаю, що найперше ці заяви і ці гучні повідомлення про загрози мається на увазі нібито від України для Білорусі, вони мають, перш за все, лише інформаційний ефект. Тому що Україна офіційно заявляє про те, що жодних провокацій і жодних недружніх дій стосовно Білорусі вона не планує, не збирається чинити. Про це офіційно наголошують у Українському міністерстві закордонних справ. При цьому Лукашенко каже, ні, проводимо навчання в безпосередній близькості до Чорнобильської атомної електростанції та українського кордону. Небезпечно це чи ні? Ну так, я думаю, що з нашими фахівцями, котрі зараз будуть у нашому ефірі, варто з'ясувати про небезпеку, яка це небезпека інформаційна, оскільки інформаційні небезпеки теж важливі. Чи все-таки загрозу величезну? Ну так, загроза. Чи все-таки практично, оскільки із цього переліку номенклатури, що вони туди стягли, там і вертольоти, і штурмовики, і ЗРК, і, зокрема, там і спецназ, спецпризначенці їхні, але є одне «але». Це 1000 осіб поки. Невідомо, скільки техніки. Ну, тобто, нам варто почути думку і оцінку експертів, оскільки вихідними, коли з'явилися всі ці заяви, воно звучало неприємно і, можливо, що як нова загроза на українському кордоні. І що найважливіше, от що найпримітніше у заяві Міністерства закордонних справ, про котру ти, Ясю, згадувала, це те, як українське МЗС підкреслило, що в Білорусі не варто робити фатальних і історичних помилок і стягувати чергове. Свої так чергове. Тому що вже ця фатальна історична помилка, як на мене, була здійснена, коли був наступ на Київ, і Білорусь допомогла Росії і просто надала свою територію і підтримку для того, щоб цей наступ він міг бути здійснений. Продовжимо обговорювати цю тему із Олексієм Гетьманом, військовим оглядачем, учасником російсько-української війни та майором запасу. Вітання вам. Доброго дня. Пане Олексію, навіщо зараз Білорусь заявляє про перекидання своїх військ до кордону з Україною, про проведення ось цих навчань? Чого вони добиваються? Який задум у Лукашенка? І наскільки Україна має реагувати на такі загрози зараз? Ну, задуму в нього самостійного вже давно немає ніякого, у Лукашенка. Ми чудово розуміємо, що все, що він робить, це він робить за вказівкою своєго керманища Путіна. І тому він критикував Казахстан, Лукашенка. Він казав, що от їхній договір про колективну безпеку, він має виконуватись, коли одна країна веде бойові дії, тим більше, коли на її території починаються бойові дії, то всі інші країни члени ОБКД мають підключатися, тому от це його така офіційна риторика, офіційна позиція.
Насправді можна зрозуміти, що Путін йому дав вказівку теж ну, робити, чи починати, чи я не знаю, як він там це інтерпретував, бойові дії вже з боку Білорусі, для того, щоб відтягнути наше військо, ну, для того, щоб поширити лінію фронту і так далі, ми це чудово розуміємо. Лукашенко цього дуже не хоче робити, бо пан Кулєба і взагалі наше Міністерство закордонних справ повідомили Білорусію, що якщо вони спробують перетнути кордон і зробити якісь наступальні дії в бік нашої України, вони стануть нашою законною ціллю, згідно 51 статті Статут Організації Об'єднаних Націй, де прописано, що мають право робити країна при агресії на її територію, то він... Тоді всі об'єкти, військові об'єкти, нафтопереробні заводи, військові заводи стають нашою законною ціллю. І ми, є чим нас атакувати, він це чудово бачить, Лукашенко. Це може бути не обов'язково ракети, які нам мають і передають наші партнери, це може бути ракета власного виробництва, це може бути паляниця, це може бути Нептун, не кажучи вже про інші наші далекобійний і середньої дальності дрон. Тому він опинився в дуже важкій ситуації, Лукашенко. Він хотів показати, наскільки він найбільш коханий, найбільший друг Путіна, що він готовий робити все, що треба, і він не дуже так в цьому проявляв ініціативу, дуже багато слів сказано, обнімашки, ціловашки. Ну, зараз ситуація, треба бути трошечки більш виваженим, тим більше політик з таким же великим досвідом. Я думаю, що просто якщо він з початку розвалу Радянського Союзу практично знаходиться у керма Білорусі, то в нього трошечки, як то кажуть, око замилилося. Він опинився в розтяжці, це є цюйцванг, коли будь-який хід призведе до погіршення ситуації. Що я маю на увазі? Якщо він, я буду казати простими такими військовими словами, не підбираючи дипломатичних якихось протоколів. Якщо він відмовиться нападати на нашу країну, що йому дає наказ Путін, то це буде або полоні, або новічок, і Путін його вб'є, простіше кажучи. В той чи в інший спосіб, або просто як Німцова застрелить. І Лукашенко це чудово розуміє. Якщо він виконає прохання Путіна, чи вимогу Путіна, то тоді вб'ємо його ми. Наші збройні сили, як ворога, який на нас напав, і використаємо те право, як каже наш МЗС, Кулєба, це прописано в міжнародних протоколах, це буде наша законна ціль. Тому він опиняється між двох вогнів. От не треба було казати, що будемо мити чоботи в Ла-Манші за три дні туди, за тиждень туди. Зараз його об'ють наші збройні сили або росіяни. Тому я не знаю, який в нього вихід, може самому застрелитися. А може просто якось повинною, нема в нього виходу. А ці рухи навколо наших кордонів, намагання, що він хоче нас налякати, чи що? Це виглядає, знаєте, як мінімум смішно. Я думаю, що, знаєте, як в тій приказці, що їжак би голої частини тіла спугався би більше, ніж ми, Лукашенко, з його всіми там потугами. Всі ж це чудово розуміють, він це чудово розуміє, але треба ж тримати покерфейс при поганій грі, в нього це не дуже виходить поки що. Ну так, що ж він хоче, ми будемо з'ясовувати і далі, пане Олексію. Залишайтеся із нами в ефірі, ми не прощаємося ще. До нас доєднується зараз Іван Варченко, експерт із питань безпеки. Пане Іван, вітаємо вас. Добрий день, слава Україні. Героям слава. Ось це скупчення певних білоруських військ на українському кордоні створило принаймні дві загрози. Інформаційну загрозу і військову загрозу. Як би ви охарактеризували їх? Котра із цих загроз передує іншій? Інформаційна чи військова? Лукашенку треба щось робити. Нічого не робити він вже не може. Він надто глибоко зайшов у васальні стосунки з Путіним, і Путін, напевно, що має якийсь кошик компромату на Лукашенка. Грубо кажучи, от знаєте, як ото в Кощія,
яйце з голкою, яйце Лукашенка, по суті, в руках у Путіна, і напевно, що він має можливості ним маніпулювати і змушувати Лукашенка до тих чи інших дій. З іншого боку, Лукашенко розуміє, що на нього поширюються, зрештою, небезпеки з боку самих білорусів, які далеко не так, як росіяни, і на відміну від росіян, практично мають радикально іншу позицію щодо відношення до українців. Тоді, коли росіяни ще напередодні великої війни на 90% і більше ненавиділи або не любили українців, то білоруси, натомість понад 70%, це тих, хто ставиться дуже добре або добре до українців. І тут Лукашенку, звичайно, значно складніше зазомбувати таку частину населення, з якої, зрозуміло, що виростають в тому числі білоруські громадяни, які наразі служать у Збройних силах Республіки Білорусь, то, відповідно, ми розуміємо, що він знаходиться так між двох і навіть більше вогнів, бо з третього боку, звичайно, у разі його зусиль, які будуть спрямовані проти України, то він теж стане об'єктом нашої уваги і законною ціллю для українських сил оборони. Тому Лукашенко, звичайно, доводиться зараз дуже і дуже складно, проте не про нього ми хочемо переговорити, а про потенціал білоруських збройних сил. Він насправді невеликий, при тому, що вони намагаються зараз активно в інформаційному просторі відпрацьовувати їх навчання, тренування, мотивацію, створюють аналоги українських підрозділів структур на зразок територіальної оборони. Але разом з тим ми розуміємо, що близько 50 тисяч білоруських військовослужбовців, з яких тільки менше 15 тисяч це є бойовими підрозділами, із яких близько 7 тисяч це контрактники, відповідно, ті, хто там більш професійно підходить до своєї бойової роботи, але знову ж я абсолютно впевнений, що маючи прекрасний досвід спостерігання за українсько-російською війною, дехто з них, можливо, поспілкувався з вагнерівцями, які відпочивали і зализували рани в Білорусі, то вони далеко не всі зараз горять бажанням потрапити на українсько-російський або створити українсько-білоруський фронт. Тому в даному разі Лукашенкові, звичайно, доведеться крутитися як вужу на сковорідці. Йому можна поспівчувати, ті, в кого є таке бажання відповідне. Лукашенко вже багато чого зробив для того, щоб розділити особисто він, щоб розділити з Путіним відповідальність за агресію в Україні, і він буде за це відповідати. Ми не забудемо, що Білорусь надавала свою територію для того, щоб російські окупаційні війська зайшли в Україну. Ми не забудемо те, що Білорусь віддала свої озброєння, техніку для того, щоб та воювала проти України. Ми не забудемо і ми пам'ятаємо, що на дипломатичному фронті, на міжнародному фронті Білорусь активно виступає російським посіпакою, і це робота держави білоруської, це робота самого Лукашенка. Так само те, що російські найманці і російські окупанти тренуються на території Білорусі і звідти атакують Україну. Так само, як те, що з російських аеродромів злітають, з білоруських аеродромів злітали російські літаки, які несли ракети і бомбардували мирні українські міста і убивали українських громадян. Тобто все це рахунок наразі лукашенківський. Якщо білоруські еліти не знайдуть можливості утриматися від війни, і Путіну вдасться таки крутити оцим яйцем з лукашенківською голкою, то Білорусь приречена і ризикує розділити відповідальність, яку на сьогоднішній день вже має на цілі покоління російське населення. Я думаю, що білоруські еліти дуже добре над цим подумають, і через те вагається так Лукашенко. Він би давно вже знайшов якесь комфортне для себе рішення, але він не розуміє, звідки скоріше прилетить, чи від власних білорусів, чи від Путіна. І через те він вкрай складній ситуації, ще раз повторюся, іншому поспівчував. А в даному разі слід констатувати, що його бажання особисто залишитися живим і пройти, не намочившися між крапельками,
дуже конфліктує з бажанням і вимогами, які ставить перед ним російський диктатор зараз Путін. Тому тут питання уже, мабуть, не до Лукашенка, рано чи пізно він зламається, а питання до білоруського народу і до тих, хто називає себе білоруською елітою. Яким чином зробити так, щоб не зробити трагічного для себе, так важкого для України крока, але це вкрай трагічний крок буде для Білорусі, для самої. Зараз бачимо імітацію. Зараз ми бачимо активні імітаційні кроки, традиційно для себе. Лукашенко дуже радикально, дуже в барвистих тональностях розказує, як він підтримує Путіна. А особливо там, коли десь запахло розмовами про мир, то він був попереду на білому коні, розказував про миротворчі ініціативи. Він підтримує Путіна, звичайно, в тій частині, що Путін захищає свою територію. Він підтримує Путіна в тій частині, що Білорусь не хоче війни, не хоче воювати і намагається знайти собі оцю вузеньку стежку. Йому чим далі, тим складніше. Пане Олексію, а як вважаєте ви, чи намагається Лукашенко зараз такою імітацією активних дій, перекиданням військ до кордону з Україною, вислужитися перед Путіним і таким чином виправдатися за свою також розділену відповідальність за підготовку Збройними силами України Курської операції? І взагалі він розділяє провину за цей провал і наскільки Курська операція Збройних сил налякала і його? Налякала, очевидь, тому що ми показали, що ми можемо робити бойові дії не тільки на захищаючи власну територію, але відбиває ворога, роблячи активну оборону. Це можна вважати активною обороною, наші дії на Курщині. Тому, якщо ми там пройшли, то я думаю, що Лукашенко впевнений, що ми, якщо треба буде в Білорусі, ми прийдемо ще швидше. Імітація, швидше за все, це імітація якихось дій, навчання. Він намагається пробігти між крапелів, але це вже, я думаю, що це раз воно вже не спрацює. Нам вже наступний якийсь буде момент, коли воно не спрацює, бо це вже всім вочевидь. Я думаю, це і Путіну вочевидь. Добре, він проводить навчання неподалік від кордонів з нашої країни. Стягує сили, це навчання, хай стягує. А як би ви, пане Олексію, пояснили, а в чому план ось цього стягування? Навіщо стягувати? От ми на початку нашої розмови оголосили номенклатуру, там є все, від засобів протиповітряної оборони, інженерної, до вагнерівців. Але особового складу там тисяча осіб. Чому кажете стягувати? Це може бути звичайне навчання. Він може це інтерпретувати як звичайне навчання. Ми навчання кажемо стягну. Білорусь не така велика країна, і стягувати, це можна там, я не знаю, стягувати з Техаса, треба стягнути щось до нас, поки доїде, то ми втомлюємося чекати. Що там стягувати? Там по команді можна за декілька годин вийти або на північний, або на південний кордон в Білорусі. Вона не така велика за розміром країни. Що стягувати? Що на телегах їдуть, на ішаках? Ми розуміємо. Це намагання показати Путіну, що він його повністю підтримує, що він буде робити все, що необхідно. А от з приводу вагнерівців, оце такі дьявол ховається в дрібниці. Дивіться, ми вже маємо право атакувати військові об'єкти на території Білорусі, якщо вона здійснить проти нас агресію. Як 51 стаття Статуту Організації Об'єднаних Націй. Що таке самооборона? Але якщо це здійснить приватна військова компанія, то ми маємо по логіці застосовувати силу проти приватної військової компанії. Лукашенко хоче відмазатись. Мені здається, він такий собі лазейку залишає, що це не він, що це приватна військова компанія, а він на неї не має ніякого впливу, вона як хоче, так і воює. І тому нема права атакувати Білорусь, а є право атакувати тільки цю територію цієї приватної, я не знаю, казарму. Тобто я думаю, що таку лазейку він себе хоче залишити, а перед Путіним він може це пояснити, як військову хитрість, вже багато військових хитрість. У них слово офіцера, це значить людей обманути і означає, що це не подлість, не підлість, не ганьба, а це військова хитрість. Пообіцяти життя людини, що здасться план, а потім його втратити. Ми пам'ятаємо всі ці трагедії, коли росіяни розповідали і не виконували цього. І потім це пояснили не тільки в нашій країні, а військовою хитрістю.
Тому я думаю, що він хоче залишити вагнерівця, як може там буде і російські спецпризначенці, інші, але вони можна припустити, це я припускаю. Підуть під прапорами вагнерівців, щоб Лукашенко міг всьому світу сказати, що він тут не до чого. Ну а Путіна він буде посміючись, швидше за все розповідати, що бачиш, який я молодець, яка в мене військова хитрість. Ну оце єдине, що можна, чим можна пояснити, що там роблять на цих навчаннях вагнерівців. Може, ще якась є причина, але поки що я не бачу, може, в мене зір не дуже добре. Ймовірно, ми спостерігаємо за здійсненням певного якогось політичного маневру, який відбувається неподалік українських кордонів. Дякую вам за участь в нашому ефірі. Це був Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, а також майор запасу. Пане Варченко, у разі нападу на Білорусь Лукашенко повністю розраховував на протекцію, на підтримку Російської Федерації, ймовірно, розраховує на неї і досі. Але ж виходить так, що тепер Росія після Курської операції не змогла і себе захистити після цього прориву. Тепер Лукашенкові вже не так спокійно щодо своїх кордонів. Ой, думаю, що Лукашенко якраз має альтернативний доступ до альтернативних джерел інформації. В Білорусі Лукашенку тут простіше, ніж Путіну, який себе абсолютно обмежив. Хоча, можливо, я десь помиляюся в цій частині, що він справді аналізує. Але Білорусь може бути спокійною щодо України, доки вона не дозволить собі переступити Рубікон і зробити такий вкрай небезпечний, практично вирішальний щодо долі лукашенківського режиму крок зараз стосовно нападу білоруських військ на Україну. Я говорю тут не власне про білоруський режим, що це хороший крок для білорусів буде, да, напасти на Україну, щоб знищити режим. Тут йдеться мова про те, що білоруси змушені будуть розділяти режим, то зникне, да, але розділяти відповідальність за напад на Україну змушений буде кожен білорус, який допустив таку сторінку в історії своєї країни. Через те якраз йдеться мова, що білоруси самі мають бути зацікавлені, щоб стримати режим Лукашенка. Ну, ми про це вже з вами переговорили. Стосовно білоруських зараз додаткових інших потенціалів, які там не використані ними. Ну, от ми говоримо про вагнерівців зараз, так? Чи зможуть вони відіграти велику роль? Ні, вагнерівці – це побиті собаки, які були, нагадаю, в Білорусі вони з'явилися після того, як добряче отримали під Бахмутом і зализували рани на території Білорусі. Вони точно не зацікавлені, щоб першими загинути зараз в українських полях. Чи здатні будуть вони їх використати як певною мірою проксі війська, які можуть піти на різні провокації? Так, здатні, і так будуть намагатися використати. Ну, питання тут перед ними стоятиме: так швидко померти чи все-таки мати проблеми там, виправдовуючись перед російськими кураторами, перед білорусами, які хочуть їх використати. Але то питання вже друге, да, і звичайно, між померти і залишитися живими, цілком можливо, що вони будуть обирати залишитися живими саме тому, що вони добре знають, на що здатні українці. Пане Варченко, будь ласка, залишайтеся з нами на зв'язку. Ми обов'язково ще повернемось до розмови, і в нас до вас ще будуть питання. Тільки долучимо ще одного учасника нашої дискусії. З нами Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії. Пане Ігорі, вітаємо вас в нашому ефірі. Добрий вечір, вітаю вас. Ми щойно говорили про те, що Білорусь зосереджує або певна кількість білоруських військ, і це відмічає і українське МЗС в тому числі. Як реагувати Україні і українцям? Ну, реагувати абсолютно спокійно. Знову ж таки, вивчаючи певну ретроспективу дій самого Лукашенка, бо ми ж бачимо, що насправді він багато говорить щодо підтримки там Російської Федерації, так само вчиняє певні дії і у військовій сфері. Але якщо говорити безпосередньо про саме військову активність з території Білорусі, то якщо
відняти саме початок широкомасштабного вторгнення, коли, власне, територію Білорусі використали для тоді початку широкомасштабного нападу. Плюс ми пам'ятаємо, що понад 700 ракет було запущено безпосередньо з території Білорусі. То потім Лукашенко робив все можливе, аби уникнути саме активної участі в так званій СВО. Тому він проводить дійсно низку навчань, перевіряє там реагування. Так само ми пам'ятаємо, навчання було, наприклад, з китайцями. От. І те, що зараз, власне, відбувається, це намагання показати росіянам, що він все рівно, він лишається їхнім союзником, партнером. Паралельно з тим, звичайно, ми чуємо заяви про переміщення частини озброєння для російських військ. Тобто, максимум, як себе бачить Лукашенко у нинішній російській кампанії, це саме як технічна підтримка, не більше. І, в принципі, це та червона лінія, яку він розуміє, якщо він її перетне, то буде проблеми безпосередньо для режиму самого Лукашенка. Ну і очевидно, що в самій білоруській армії сьогодні не ті настрої, щоб безпосередньо воювати з українцями, попри намагання там всяких азаріонків проводити активну пропагандистську роботу. Ні, настрої абсолютно не ті, навіть як в російському суспільстві. Тому Лукашенко може дійсно зараз дислокувати певну кількість військ і дійсно приправити їх саме тими ж самими вагнерівцями. Але все рівно наша готовність сьогодні не дає можливості безпосередньо Лукашенку діяти. Тому що якщо все-таки в нього буде крок, це буде дуже схоже на те, що він просто загрузне у війні і оголить свої тили, і відповідно тили мається на увазі політичні власного режиму. І тому він цього не хоче робити, це певний інстинкт самозбереження. Навпаки, він зараз шукає контактів із країнами Заходу, шукає додаткових партнерів у вигляді Китаю. Тому та він буде показувати цю активність, але я дуже сумніваюся, що в нього все-таки вистачить от тієї останньої волі, щоб все-таки щось розпочати безпосередньо проти України або проти столиці, або проти, наприклад, там Рівненської АЕС. Різні сценарії розглядаються, але якраз саме завдяки готовності Сил оборони України, я думаю, що він цей крок все-таки не зробить. А чи ви бачите можливість для Білорусі вийти із орбіти цього російського впливу, вийти з-під її повного контролю? Зрозуміло, можливо, це відбудеться не при Лукашенку, можливо, після зміни влади або після протестних рухів, якщо такі, в принципі, знову можливі у Республіці Білорусь. Яка можливість для Білорусі перестати бути сателітом Росії? Ну, тут 50 на 50 насправді, але і 50% це непогано, бо ми ж розуміємо, що в період лукашенківського правління Білорусь знаходиться на етапі консервації. Консервації не лише режиму, але й і загалом політичної діяльності як такої. Тому очевидно, що все рівно будуть у білоруського суспільства певні бажання, бажання і плюралізму, і відповідно і політичного. Тому не варто прирівнювати безпосередньо, ставити знак тотожності між режимом Лукашенка і самою Білоруссю. Хоча, знову ж таки, і не можна прямо пов'язувати, наприклад, там з Тихановською кампанією. Очевидно, що є різні сили, які бачать майбутнє демократичної Білорусі. Я думаю, що коли еволюційно все-таки Лукашенко залишить нинішню посаду, і плюс, знову ж таки, його сьогодні мало хто офіційно визнає, більше використовується термін самопроголошений. Тому ми розуміємо, що Білорусь може стати дуже важливою країною в європейській частині світу, і в тому числі частиною, наприклад, різних там утворень, як от, наприклад, Тримор'є, або там Балто-Чорноморський союз. Тобто, Білорусь, вона займе дуже серйозну роль, і очевидно, якраз під час таких процесів буде вислизати із орбіти безпосередньо Російської Федерації. Пане Варченко, а ви як вважаєте, чи бачите ви можливість для Білорусі покинути ось цю орбіту російського впливу? І яким чином? Однозначно. Однозначно Білорусь покине орбіту російського впливу. Я більше скажу, значна частина російських територій з часом покине орбіту російського впливу, в тому розумінні російського впливу, про який ми говоримо зараз. Росіянам буде соромно, тим, хто зараз гордо кричить «я русський»,
вже найближчим часом буде соромно називати себе росіянином і соромно демонструвати російський паспорт, і вони ховатимуться в свої національні назви, ховатимуться в свої національні традиції і, ба, навіть національні мови, які точно будуть приходити на заміну російської мови, яка, зрештою, ними буде усвідомлена як мова окупантів на території Росії. Тому тут, в даному разі, про Білорусі до ворожки не ходити. Однозначно, вона, звичайно, вибере собі шлях інший, ніж зараз, перебуваючи в такому середовищі тоталітарних держав, тоталітарних режимів разом з Лукашенком. Але це буде з часом. А на сьогоднішній день, можливо, ще закінчуючи відповідь на попереднє ваше питання, коли ви задали питання, чи може Білорусі почувати себе спокійно, захищено, Росія точно, як в 2020 році, не включиться в допомогу білоруському режиму зараз. Тому Білорусь тут може бути почувати себе спокійнішою. Білоруські опозиціонери, ті люди, які хочуть кращої долі для Білорусі, точно можуть почувати себе сильнішими, і хай у них виростають крила для того, щоб швидше змінювати той режим, який тягне зараз на дно цивілізації, саме Білорусь. В 20-му році Росія зайшла своїми військами. Сьогодні вона кличе Білорусь, активно кличе на рівні інформаційному, кличе Білорусь включитися, бо бачите, на члена ОДКБ здійснено напад, відповідно, Білорусі, вона соромить інших членів ОДКБ, до яких входять знову ще кілька держав із числа пострадянських країн, що, мовляв, думайте, яким чином ви допоможете так само члену ОДКБ, територія якого зазнала нападу. Єдине, що Росії важко пояснити, це із іронічною посмішкою сприймають подібні звернення і заяви, особливо, коли вони намагаються вести їх серйозною міною, російські дипломати, з боку, звичайно, представників цих країн. І Казахстану, і та сама Білорусь теж руками і ногами відштовхуються, що, вибачайте, ви перші зайшли в Україну, да, і тут в даному разі не може бути абсолютної відповідності нашим статутним нормам, що ви зазнали нападу. Ви спочатку напали, а потім вам дали откоша, і, відповідно, ви зараз розрібаєте проблеми, які самі собі створили. Тому тут, в даному разі, звичайно, небезпеки від того, що вона перебуває в орбіті дій Росії, значно вище для Білорусі. І ми ще з вами не говорили про іржаву ядерну зброю, яку Росія поставила в Білорусь, яка становить небезпеку не скільки ворогам Білорусі, яких вона собі вигадала, а скільки саме тому місцевому населенню на території населених пунктів, якого стоять ті озброєння. Тому що ці озброєння несуть собі безпосередню і пряму загрозу, перш за все, тому населенню, серед якого вони знаходяться. Тому тут, в даному разі, білоруси, поки вони не роблять, і я сподіваюся, не зроблять цього, хоча ми адекватно оцінюємо загрози з боку Білорусі, зрозуміло, що ми маємо сили і засоби для того, щоб стримувати будь-які неадекватні кроки, які можуть прийти на думку, спасти на думку білоруським очільникам. Разом з тим сподіваємося, що Білорусь утримається таки від цього радикально шкідливого для неї кроку в тому, щоб включитися в війну Росії проти України. Ну і зрештою здорового глузду на Білорусь. В Білорусі було значно більше, ніж на Росії. Вона б включилася, звичайно, і Лукашенко був би дуже рішучим за умов, коли б Росія мала якісь успіхи на фронті. А зараз він розуміє, що це тонучий Титанік, і зрозуміло, що зараз шукає варіанти, я думаю, думає активно над тим, як щонайдалі своєю шлюпкою спробувати відплисти від цієї небезпеки, від цього російського воєнного корабля, який іде тим курсом, який має ходити російський воєнний корабль. Ну, шанс цей залишається, і ми підкреслюємо, і українське міністерство закордонних справ також підкреслює і попереджає Білорусь, що не варто чинити цю фатальну помилку і долучатися безпосередньо до бойових дій в Україні, намагатися це зробити, тому що Україна буде відповідати, і Росія уже знає, як може відповідати Україна, Білорусь може на це подивитися. Дуже дякуємо вам, пане Іване, за те, що були сьогодні з нами. Це був Іван Варченко, експерт з питань безпеки.
І, до речі, коли говорити про зміну білоруського режиму, то я нагадаю, що наступного літа, тобто менше ніж через рік, в Білорусі будуть вибори. І ось там може відбутися все, що завгодно. Ми не знаємо настроїв білоруської громади, можливо, будуть знову протести. Пане Ігорю, ті цифри, котрі ми наводили на початку нашої розмови про те, що Білорусь зосередила 1000 осіб особового складу, і усіляка різна техніка – це небагато, це навіть дуже мало. І ви зазначали хвилюватися, що до цього не варто. А коли варто хвилюватися? Які мають відбутися події на кордоні Білорусі і України, щодо яких варто з осторогою дивитися? Ну, очевидно, що, наприклад, якщо будуть оголошені спільні російсько-білоруські навчання із кратно вищою кількістю особового складу, ну, і це дійсно це може бути сигналом для того, що готується все-таки відповідна кампанія, інвазія безпосередньо на нашому північному кордоні. Зараз, ну, очевидно, що сил не вистачає. Пам'ятаєте, Лукашенко ж сам заявляв насправді, що за його інформацією, що ми, якщо не помиляюся, він тоді скільки казав, 90 тисяч сконцентрували на кордоні з Білоруссю. Ну, тобто це ж слова Лукашенка були. І абсолютно непорівнянні масштаби. І зрозуміло, що під час відповідно наступу необхідно, ну, як мінімум, в три рази більше все-таки складу особового, людських ресурсів, ну, такого немає. Тому те, що ми зараз бачимо, це дійсно це намагання просто, ну, зробити таку відписку, показати формально, що батько щось робить важливе. Але, ну, знову ж таки, він же ж усвідомлює насправді, що у нас вся економіка Білорусі як на долоні. Це стосується як НПЗ, це стосується інших промислових об'єктів. Це не Російська Федерація, де, ну, доволі далекі території, мається на увазі і відстані. Тут навіть радянське озброєння, ну, доволі непогано може взяти. Тому батько не буде робити такі самовбивчі кроки, безпосередньо пов'язуючи саме там білоруську армію. Бо, ну, йому ж треба, розумієте, це один із його стовпів – працююча білоруська економіка. Та, причини, чому вона працювала, там і через дешеві російські енергоресурси, через реекспорт активний, ну, це вже деталі. Все ж таки, для білоруського народу йому ж треба створювати оцей образ легітимності, який полягає, по-перше, щоб не було війни, а по-друге, що працює безпосередньо білоруська економіка. Тому правильно ви говорите, що наступний рік будуть, так, це будуть псевдовибори, але тим не менш для білоруського народу зроблять черговий спектакль, що знову ж таки батька є там нібито лідером, якого підтримує там білоруський народ. Хоча, звичайно, виходячи із практики 20-го року, далеко така ситуація не є. Все-таки певні настрої опозиційні, вони продовжують зростати, особливо це стосується молоді, тому що, зрозуміло, люди старшого покоління, вони більше все-таки дійсно підтримують Лукашенка, але тим не менш такий протестний все-таки запит всередині білоруського суспільства, він буде наростати, і тут уже питання, наскільки Лукашенко разом із Путіним зможуть це стримати, бо в 20-му році вже було, ну, насправді на межі все. Пане Ігорю, а тут батька, несподівано самопроголошений білоруський президент, заявив про те, що він, виявляється, не вічний, і закликав білорусів звикати нібито до думки, що у Білорусі може бути інший лідер, інший президент. Чи буде зараз Лукашенко публічно готувати собі наступника і готувати суспільство до того, щоб воно, ну, мовляв, прийняло цього заступника? І хто це може бути? Тому що, ну, відверто кажучи, син під питанням, тому що, ну, вік і взагалі... Але все виглядало так, ніби він Коленьку і готує. Із золотими пістолетами, із цими візитами, із його білим собачкою на столі. Тобто, що ви думаєте, пане Ігорю? Ще одна каденція для Лукашенка, а потім Коленьку готуватиме, молодшого? Ну, дійсно, ми бачили з дитинства молодшого сина Миколи, як його дійсно Лукашенко виводив на люди, і зараз
дійсно на таких всіх визначних заходах і далі бере участь. Але знову ж таки, ну, не забувайте, там старший син, ну, доволі людина професійна, середній син теж. Ну, тобто, там, ну, хоча знову ж таки, там середній займається там олімпійським рухом. Старшим, пам'ятаємо, раніше там навіть був у нього в адміністрації, там рулив. Тому тут є можливості для Лукашенка спробувати передати владу синам. І це, до речі, це може лягати і на економічну інтегрованість сім'ї Лукашенко до тих процесів, які відбуваються в Білорусі, в тому, до речі, числі і з китайцями. От. Але, знову ж таки, якщо Лукашенко і буде готувати собі наступника, то для нього буде основне завдання забезпечити собі безпечний відхід від влади, щоб не відбувалося так, як свого часу, наприклад, в Казахстані з Назарбаєвим, щоб дійсно ті здобутки, які є у родини Лукашенків, аби, відповідно, це зберегти, і в подальшому, ну, хоча б економічно примножувати. Тому, дійсно, тут є декілька варіантів розвитку подій, але я чомусь думаю, що якщо все-таки протестні настрої будуть набирати обертів, то, ну, кінець режиму Лукашенка може бути не таким, як його бачить особисто батька. До речі, про економічні здобутки родини Лукашенка. Кажуть, що от той самий старший син, про котрого ви, пане Ігорю, згадували, тримає всі заощадження в Дубаї. І ці, ну, тобто, слова Олександра Лукашенка, самопроголошеного президента Білорусі, про те, що всі гроші в нього в Білорусі, ну, це не зовсім правда. Оскільки всі знають, що його родина дуже схильна до сумнівних юрисдикцій. Як ви думаєте, чи повірили в Москві? Слухайте, а хіба то гроші в Дубаї? Та то таке, знаєте. Так, копійки. Ну, слухайте, ми ще не знаємо, що там виявиться. Можливо, і приголомшить нас ця родина. Як думаєте, чи повірила родина, чи, перепрошую, родина, чи повірили Лукашенкові в Москві ось з цими його рухами? Чи достатньо це для Москви і для Кремля? Я думаю, що тиск буде продовжуватись на подальше збільшення активності ролі Лукашенка не лише як члена ОДКБ, але й як члена з цієї так званої союзної держави. Ну і плюс, знову ж таки, ми бачимо, що там вже є об'єднані окремі сили, наприклад, протиповітряна оборона. Але, знову ж таки, Лукашенко намагається все-таки знаходити підтримку того ж Пекіна, для прикладу. І я думаю, що не просто так. Пам'ятаєте, от на одній із попередніх зустрічей, як бачився Путін з Лукашенком, перше, про що почав говорити Олександр Григорович, як, відповідно, що ж думають в Китаї? Давайте обговоримо, як він там тоді сказав, давайте обговоримо позицію наших китайських друзів. Ну, тобто, він одразу такими натяками, що, ну, Путін може не так сильно і давити, тому що є можливості у Лукашенка для маневру. І навіть публічно, відповідно, самопроголошений президент Білорусі це демонструє. Ну, але, тим не менш, ми розуміємо, що ситуація дуже складна, тому ми не можемо повністю бути в спокої, поки триває війна. Зрозуміло, що Білорусь – це нестабільний елемент. В будь-якому разі нівелювати цю загрозу було б дуже необачно з боку України і, насправді, ну, видається неможливим. Але наші прикордонники говорять про те, що вони ж постійно тримають на контролі північні кордони і стежать за тим, що, за їхніми словами, як вони кажуть, це я цитую зараз керівника прес-служби Державної прикордонної служби України Андрія Демченка, він говорить про те, що насправді відчутної серйозної загрози зараз з півночі немає, і наші прикордонники продовжують стежити і пильнувати за тим, щоб її і не було. Минулої весни, до речі, я бачив відео, котре публікував і Кабінет міністрів України, і Офіс президента, як виглядають українські укріплення на західній частині України, на кордоні із Білорусю. Ну, словом, ці фортифікації були такі, що там тільки крокодили не плавали. А так були і широкі рови величезні, і стіни, і замінованість. Тому, я думаю, що на цьому відрізкові точно приготувалися. Бо Україна схильна не повторювати своїх помилок 2022 року, де, можливо, ми були недостатньо готові до того, що з того боку може бути такий серйозний наступ, але побачимо, наскільки Білорусь готова не повторити цих помилок і знову не надати можливість Росії керувати її режимом.
І Ігор Чоленко важливу річ зазначив про білоруську промисловість, і, зокрема, про нафтопереробні заводи, котрі займають велику частку їхнього виробництва. Зокрема, цей же Мозерський НПЗ, котрий недалеко від України, комбінати Каліні. У Білорусі бачать російський досвід, що українські дрони добре долітають до всіх НПЗ, котрі розташовані в Росії, і вже навіть до тих, котрі за полярним кругом. Так, і насправді Олексій Гетьман, спілкуючись з нами, нагадав про те, що Україна має чим відповідати, і Україна може відповідати в будь-який момент, не чекаючи на це якогось схвалення від наших західних партнерів, адже Україна має свої далекобійні дрони. Лютий, нещодавно також була представлена і паляниця, яка, ну що ж таки, будемо казати, може здивувати і наших білоруських сусідів, якщо знадобиться. Сподіваємось, що ні. Ну так, ми не знаємо, де саме була ця паляниця задіяна, чи проти російських військових складів, котрі палали ось нещодавно, чи проти якихось інших об'єктів, але була задіяна. Ще нам варто обов'язково торкнутися питання мобілізації білоруського населення. От Ігор Чоленко зазначав, що білоруська пропаганда проводить певну промивку мізків там, але настільки це вдало? І чи часом не збільшується число білоруських військ? Ти маєш на увазі, що білоруська пропаганда насправді не повністю висвітлює всю інформацію, люди вони не розуміють, що навпаки, вона відбувається. Підігріває їх іти до війська і так чи інакше мілітаризує це суспільство білоруське. Ну, будемо і надалі стежити за тим, як буде розвиватися ситуація на кордоні із Білоруссю. Нагадаю, що там пильнують і наші прикордонники. Також наша розвідка, вона не спить ні дня і стежить за тим, щоб повторний наступ із півночі він був неможливим. Українська розвідка відстежує всі події по всій лінії фронту, зокрема і на окупованій частині Херсонщини. Там побачили, що окупанти продовжують знищувати українські заповідники. Як стверджує голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, більше не існує Асканії Нова. Росіяни капітально пограбували її, вони вивозять звідти тварин до тимчасово окупованого Криму та Росії. Заповідник втрачає своє біорізноманіття. Бойові дії і пожежі також порушують спокій диких тварин, вони або гинуть, або намагаються втекти з гарячих точок. Нагадаємо, Асканія Нова – найстаріший степовий біосферний заповідник у світі та найбільша збережена степова територія в Європі. Його екосистеми налічували понад 500 видів рослин і більше 3000 видів тварин. Окупанти увійшли до Асканії Нова торік у березні і навіть занесли його до свого реєстру. І також російські загарбники знищили заповідник Кам'яні могили біля Маріуполя. Про це повідомив радник українського мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він розповів, що окупанти влаштували у заповіднику полігон, а також активно використовували на його території техніку усіх видів. Заповідник являє собою комплекс скельних виходів висотою від 50 до 70 метрів. Вони були утворені 2 мільярди років тому внаслідок виверження вулкана. Отже, унікальний біосферний заповідник Асканія Нова зараз переживає уже третю війну, Перша світова, Друга світова і повномасштабне російське вторгнення. Що з ним зробили окупанти зараз? Що там відбувається із тваринами? Що там відбувається із рослинами, із територіями? Куди вивозять цих тварин? І як їх так само вбиває недбалість, пожежі і те, що вони не отримують потрібного нагляду, який був у Асканії Нова, коли Україна контролювала територію заповідника. У січні 2022 року, це був якраз один місяць до початку повномасштабного, трохи більше одного місяця до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України, я робив плани на літо. І от у мене Асканія Нова стояла пунктом номер один, я ніколи не був у цьому місці, однак і фото, і відео, які звідти надходять, це виглядало просто як частина якогось дикого африканського півострова, де і зебри були, і різноманітні тварини, і величезне розмаїття і квітів, і рослин, і всього на світі. Ні в якому разі, поки не прибирає Асканію Нова зі свого чек-ліста, сподіваємося, що ти відвідаєш, і ми сподіваємося, що цей біосферний унікальний заповідник, він буде в хорошому стані після того, як туди повернеться українська держава, наведе там лад, поверне туди тварин і відновить туризм.
І так само кам'яні могили біля Маріуполя. Ну що ж, куди тільки не входить окупація, вона все понищує. Я пам'ятаю, після того, як українські війська звільнили частину Харківщини окупованої і опублікували українські захисники пам'яток, фото, як виглядали скіфські баби, що там у них і стріляли ці окупаційні війська, і частину і поцупили, і поруйнували. Ну, тобто, куди не дістануться, те і руйнують. Від кам'яних могил до скіфських баб і до Асканії Нови. Та пригадати б тільки простріляну голову пам'ятнику Тарасу Шевченку у Бородянці, пам'ятаєш ці епічні фото, вони говорять більше, ніж може сказати щось про русський мір, так званий русський мір. І також, коли звільняли Херсон, показали, в якому стані знаходяться експозиції українських музеїв. І насправді було зрозуміло, що росіяни просто вивезли величезні скарби української історії, української культури, і з часом навіть почали їх видавати за свої, що особливо цинічно. Ну так, намагаються пограбувати як і матеріальні надбання, так і нематеріальні надбання. Пограбувати і присвоїти. Але і українська держава, і український народ нагадує про те, що це неможливо. Ми пам'ятаємо про свою історію, про історію своїх територій. Ми знаємо, що таке скіфські баби, кам'яні могили, Асканія Нова. І ми сподіваємось, що ми із Віталієм, і ви, наші шановні глядачі, зможете відвідати, побачити це на власні очі. І ми зараз маємо надію, що ворог, він не зруйнує це, що ми зможемо відвоювати це, ми зможемо повернути і відродити це. Тут, до речі, ми детальніше поговоримо про Асканію Нову і кам'яні могили, але варто ще одну пам'ятку згадати на території Херсонщини. Це Олешківські піски. Вони дуже близько розташовані і до Дніпра, і до зони бойових дій. Невідомо, що там відбувається, звідти даних ще менше надходить, ніж з Асканії Нової. Так, наскільки я розумію, і наша розвідка, і безпосередньо працівники, які офіційною дирекцією є Асканії Нова, вони продовжують стежити за ситуацією за допомогою і відкритих джерел, і російських засобів інформації, де вони шукають повідомлення про те, що якихось тварин, наприклад, там рідкісних зебр починають показувати у кримських або у російських зоопарках. І також вони стежать за інформацією про пожежі через супутникові знімки, тому що через недбалість і жахливі пожежі, яких сталося, як мінімум, може ти поправиш мене, 5 великих за період окупації Асканії Нова, вони відстежували, українські працівники відстежували за допомогою супутникових знімків і бачили, що, на жаль, гине популяція тварин. І, на жаль, ми розуміємо, що російські окупанти, вони не можуть нормально справлятися із такими викликами. І через це, на жаль, ми втрачаємо рідкісних тварин, яких берегли дуже довго, всі ці роки. Ключова річ, яку варто відзначити, чи можливо це все відновити? От поговоримо про те, що в Асканії Нове відбувається в кам'яних могилах. Чи не побачимо ми, от пам'ятаєте, коли російські війська відступали із Херсона, як вони поцупили у херсонському зоопарку єнота, завели цьому єноту телеграм-канал, то аби ми не побачили найближчим часом, щоб вони якісь зебри із Асканії Нова завели телеграм-канал і теж від імені зебри розповідали, як чудесно в окупації і переїхати на територію Росії з території України. Да, здається, що це насправді якась інформація дуже ніби потойбічна і реалістична, але знаючи всю чудесію, яка може відбуватися у російській пропаганді і у російських телеграм-каналах, ми не можемо таке виключати. І знаєш, що ще цікаво? Вони ж, росіяни, позиціонують всю цю історію із обміном тварин. Тобто це вони ж не говорять про те, що ми просто вивозимо цих рідкісних зебр чи буйволів до зоопарків, щоб їх показати там, чи, не дай Боже, просто продати в якісь недобросовісні руки. Вони говорять про те, що ми обмінюємося тваринами із іншими регіонами Росії, показуючи, що нібито це корисно як для тварин, так і для тих, хто приходить сюди на них дивитися. Але ж тварини при цьому переживають жахливий стрес, їх позбавляють волі. І це все не може бути оцінене як гуманна поведінка. Ну так, це
Ну ні, слово депортація ліпше не. Ти знаєш, скільки разів ми за сьогоднішній ефір з тобою за останні 3 години вживали слово цинічно? Я думаю, це буде складно порахувати, тому що чимало, адже ми почали від цинічного обстрілу енергетичних об'єктів, далі продовжили абсолютно цинічними заявами Олександра Лукашенка про те, що Україна начебто збирається напасти на Білорусь. І далі ми говоримо про те, що росіяни, окупанти, знову ж таки, цинічно намагаються нищити пам'ятки української природи, біосферні заповідники, музеї, якісь важливі речі, пам'ятники, які ми берегли всі ці роки, і тепер просто маємо ризик втратити через те, що на нашу територію ступив окупант. Ну і слово цинічний, варто додати ще слово, доповнити словом безпринципний. Що ж відбувається на окупованій території Херсонщини? Як там поводяться російські окупаційні війська? Поговоримо детальніше далі. З нами Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради. Пане Юрію, вітаємо вас. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, от в мережі різні дані пишуть про те, що відбувається у заповіднику, величному українському заповіднику Асканія Нова, що там росіяни і руйнують, і палять, і вивозять. Чи це почути? Ну, на жаль, дійсно, там дуже складна ситуація. Чому різна інформація? Тому що зараз дуже складно отримувати об'єктивну інформацію, тому що доступ до значної частини заповідника, він взагалі для цивільних осіб насправді закритий. Щодо стану заповідника, на жаль, дійсно, я можу підтвердити, що зафіксовано в нас біля 20 випадків, коли тварин вивозили з заповідника на територію Криму або Російської Федерації. І, крім того, крайньою зимою більше 100 тварин загинуло саме тому, що окупаційна адміністрація не піклувалося заповідникам, не було заготовлення кормів для цих тварин, і вони просто загинули, тому що не було їм чого їсти. І, на жаль, ця ситуація може повторитися в цьому році, тому що станом на зараз немає в нас підтвердження, що вони цим займаються. Тобто бездіяльність, вона, на жаль, є. Щодо пожеж, підтверджено, що тільки заповідний степ, там біля 2000 гектар пожежа знищила, але це відновиться з часом. А взагалі біля 7000 гектар заповідника внаслідок пожеж фактично було знищено. Це та інформація, яка підтверджена. Насправді реальна ситуація може бути ще гірша. А як ви пояснюєте, а навіщо вони вивозять звідти тварин? От вивозять, щоби що? У них немає власного біорізноманіття. Для мене це незбагненно. Навіщо із заповідника вивозити тварин? І чи є, пане Юрію, одразу навздогін, щоб двічі не питати, ризик, що цих тварин не просто показують десь там у зоопарках в Криму чи на території Росії, а що їх можуть продавати? Так воно є, це бізнес, їх вивозили, їх фактично їх продавали. Причому вони намагалися приховати, коли навіть вони це робили офіційно, вони приховували до програми обміну тварин, але тварин з нашого заповідника вони вкрали, а інших тварин з території Російської Федерації завезено не було. Щодо того, навіщо вони це роблять, то навіщо вони унітази наших людей з домівок, які люди були вимушені залишити, знімають і вивозять. Це нація мародьорів, і те, що вони можуть покрасти, вони крадуть. Те, що не можуть, вони знищують. І саме те саме відбувається в Асканії Нові зараз. Вони задекларували, що в них за сезон було там близько 10 тисяч відвідувачів, але це не відповідає дійсності навіть ця цифра. А до повномасштабного вторгнення в середньому в нас було 100-140 тисяч туристів. Ну, от така різниця. Пане Юрію, за вашу інформацію, чи є на території заповідника Асканія Нова військові об'єкти та техніка, яку переміщали окупанти, і яка частина цієї території, вона замінована, або, можливо, там є проблеми із замінуванням, що і тварини страждають?
Проблема з замінуванням є там, коли вони без там, де вони використовують протитанкові міни ТМК, то вони відносно безпечні для тварин, тому що вони не спрацьовують там недостатньо ваги. Але протипіхотні боєприпаси вони дійсно дуже небезпечні. Щодо розташування техніки в дендропарку нашому, там 100% знаходяться військові підрозділи з технікою. Доступ цивільних там заборонений, закритий. Вони її постійно намагаються переміщувати, тому що вони вже навчилися, що коли вони довго щось тривають на одному місці, потім там бавовна. Тому вони намагаються все ж таки свої підрозділи там постійно робити дислокацію, якщо мова йде про військову техніку. Але вона там є. І взагалі по дендропарку там так само є дуже високий ризик, що він буде знищений фактично, тому що технології зрощення, вони не дотримуються там по цим деревам. І, на жаль, там так само є інформація, що значна частина, вона вже знищена. А от ви на початку нашої розмови зазначали відсотки або там тисячі гектарів, які були поруйновані чи спалені. А у загальному, щоб зрозуміти, це багато чи мало от в обсязі парку, в обсязі заповідника. Скільки вони поруйнували? Четверту частину? У нас, якщо він трохи більше 33 тисяч гектарів, рахуйте, якщо 7 тисяч знищено і 2 тисячі гектар ще це степ, так само внаслідок пожеж. Ну, значна частина заповідника вже так суттєво пошкоджена або знищена, але все це відновлюється. Насправді це природа, тварин дуже жалко, там складніше буде, але степ, вона, ну, звичайно, в значно меншому режимі, але кожен рік там трохи пожежі були, і все це відновлюється. Якщо буде там швидка деокупація території, якщо будуть спеціалісти наші знов там попрацювати, то Скання Нова буде відновлена, я впевнений, там в розумний термін. Пане Юрію, Центр національного спротиву також повідомляв, що окупанти намагаються створити на території Аскані Нова таку собі ілюзію туризму, завозять туди людей, роблять вигляд, що там працює цей парк. Навіщо вони це роблять і для кого ця вистава потрібна? Це картинка, в першу чергу, для власної аудиторії. Звичайно, місцеві, вони все чудово розуміють. І взагалі основна проблема окупантів по створенню от таких от історій – це відсутність людей. Картинку вони постійно вимушені там якусь от створювати фактично там практично без населення, тому що місцеві не приймають цьому участь. Абсолютна більшість. А колаборантів не вистачає на весь театр абсурдів, постійно їх по цим локаціям катати. Да? Їхня власна аудиторія, це росіяни, вони бачать картинку з телебачення свого російського, і їм здається, що дійсно, що ці території після того, як вони були в лапках звільнені російськими військами, що там значні покращення, що там дороги з'явилися, яких нібито не було. Там дитячі садочки хтось будує, а насправді це наші дитячі садочки після, знаєте, ну, типу, такі там мінімальний ремонт зробили, ленточку перерізали. Ну так, от пане Юрію, ви важливу річ зазначили в обсягах руйнувань, що майже до третини, скільки там всього згоріло, але й підкреслили найважливішу річ, що все це відновлюється, найголовніше – гнати звідти російських окупантів. Сподіваємося, якомога з цим впораються українські збройні сили. Дякую вам за участь. Так, дякую вам за участь в нашому ефірі. Це був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради. А також подякуємо нашим глядачам за те, що дивилися нас сьогодні. Для вас працювали Віталій Школьний та Яся Лепка. Тихої вам ночі.